Всім привіт! Сьогодні всі наголосували за тему про обзервабіліті. Я дивлюсь так зі старту більше людей, ніж зазвичай. Тож, пропоную з цього розпочати. Я не знаю, чи є хтось, хто от прям на роботі займається суто обзервабіліті? От у мене перше питання. От поясни, будь ласка, для тупих, що таке обзервабіліті. От я просто не розумію. От я навіть не знаю перекладу, на жаль. Я бачив таке хороше визначення у Charity Meyers. Насправді, я не здивуюсь, якщо це саме вона цей термін і ввела в маси, так би. Ну, як щонайменше саме в неї я побачив цей термін в перший раз. Як вона казала, що обзервабіліті – це можливість, не можливість, а спроможність в даний момент часу сказати, що відбувається із сервісом. Із сервісом, або з інфраструктурою, або з... Типу наглядач, грубо кажучи, такий watchdog, типу. Ну, більше... Ні, ну це як більше, це як підхід, так? Тобто це не... Типу методи моніторингу. Ну, от метод, але якраз от щодо моніторингу, да, і що кажуть, що в обзервабіліті є такі три стовпи, це метрики, ну, тобто, да, от те, що класично називають типу, моніторингом. Так, і так далі. Так, логи і трейси. Що це, типу, такі три стовпи моніторинга, що метрики дозволяють побачити, та, побачити, як поводить себе якийсь сервіс, логи дозволяють побачити, що там відбувається безпосередньо, і трейси дозволяють побачити, як сервіс взаємодіє з іншими сервісами, та, або інші сервіси взаємодіють. І що от на цих трьох стовпах, коли вони, відповідно, коли всі ці три компоненти є, то оператор, ну то оператор, да, інженер, може сказати, чи все ок в системі, чи не ок. І що зараз взагалі система робить, як вона себе поводить, чи оптимально вона, чи не оптимально, і так далі. От. Ну це такий, да, як вступ. І думаюся, що можна повернутися до питання, що чи є хтось, хто от займається безпосередньо цим. Не десь там поруч на фоні, а от чия робота від там, з 9 до 5 займати біліті в своїй компанії. З 9 до 5 ні, але я так, десь половину дня трачу на це зараз. Між так, тому. Бо у нас просто... У нас просто є окрема команда, яка займається обзервабіліті, і ну і тому ж, ну бо мені це ще цікаво в розрізі того, що оця та штука, про яку я завжди кажу, що ніхто не знає, що таке DevOps, тому всі шукають, бо зна що, і це якраз от про це розділення праці, так, що якщо є людина, яка на цьому спеціалізується, яка знає цю тему і може, ну і може робити нормально, а не, як то кажуть, Jack of all trades, master of none. Коли, типа, і там щось знаю, і тут щось роблю, а все разом воно там якось живе. Окей, а як тобі New Relic? Та норм взагалі. Але ми тільки-тільки почали його нормально готовити. Тобто, коли я прийшов до компанії, то там взагалі був зоопарк з 5 різних вендорів. І я підійшов до фаундера і казав, якби, давайте щось одне залишимо, ну, максимум два, бо з GCP гнати метрики в New Relic не дуже хотілося. І ми хотіли, щоб усе, що стосується аплікух, типу APM, залишалося в New Relic, а типу все, що infrastructure related, залишалося в GCP. І, ну, і ми тільки, так би мовити, віжн зробили, що ми будемо там викидувати Datadog, там Zabbix і все, і всяке інше гівно, котре вже, ну, так би мовити, не потрібно. І якось уніфікувати, стандартизувати цей observability stack і робити його як темплейт для всіх, тобто якщо хтось хоче розвернути нову аплікуху, то людина бере там Terraform модуль і накидує собі там ці Golden Signals, Synthetic монітори та все інше, що потрібно там майже кожному
веб-сервісу. Я сам ще його вивчаю потрошки. Я нещодавно пройшов там цей New Relic University, котрий так гарно розкладає по полках всі його фічі основні. Ну, якісь такі, мабуть, advanced штуки, які б могли бути цікаві людям, я, мабуть, не розкажу. Але там про всякі базові штуки, якщо є питання, я можу там свій досвід пошарити. Мені більше цікаво, ну, знову ж таки, якщо комусь цікаво, задавайте питання. Але мені більше цікаво якраз з точки зору вендорів, бо, ну, от, в контексті цієї останньої статті, да, що була на каналі, про чи треба спригувати з Datadog, і я не знаю, як зараз, але от, да, там часто була оця от, ну, оця от дискусія, да, як там build it or buy it, що типа або ми платимо вендору гроші, або ми намагаємося щось будувати своїми силами. І саме от якраз цікаво вибір вендора, да? Тобто я так розумію, що ти вже прийшов і там був в New Relic, і ти просто кінок. Так, я прийшов туди з Grammarly, де все там дуже гарно з точки зору інженірингу, і в Grammarly саме був цілий проєкт на майже рік саме з, ну, знайти відповідь на питання, чи buy it, чи build it. І по ітогу там був тоді на Графані свій стек, і дуже розумні люди, вони провели гарний vendor comparison check, і дуже пильно дивилися на Datadog, бо він саме з вендорів був найцікавішим, але, ну, по ітогу всіх зрівнянь вирішили, що буде будувати новий свій стек на Victoria Metrics, бо він там вирішував проблеми, які були в Графані. Головний був аргумент, це те, що гроші будуть економитися. Datadog, вони, я можу помилятися, бо це давно було, але мені здається, що вони тупо були не гібкі. Тобто, коли до них прийшов менеджмент і казав, що давайте ми з вами, але ви нам зробите дискаунт гарний, вони відмовилися. Ну і після цього вирішили вкластися саме в Victoria Metrics і весь стек побудувати та помігрувати на неї. А у нас так, у нас якби більш зачаточний стейт в компанії поточно. А ви на Вікторію селфхост, ну, в плані, ви їм хотіли грошей давати чи ні? Тобто ви хотіли самі Victoria Metrics завозити, чи, ну, в Grammarly, чи їхні? Бо у них ж теж є SaaS, наскільки я пам'ятаю. Тоді я навіть не знаю, був чи SaaS в них чи ні, бо вони такі були дуже-дуже молоді, але амбіціозні хлопці. І ми платили за саппорт, я точно пам'ятаю. І вони навіть пиляли якусь фічу для того, щоб, типу, compatibility зробити з Графаною. Ну, типу, щоб query з Графани норм працювали проти Victoria Metrics. Це щось таке. Я не пам'ятаю точно, щоб не стриндіти. Ну, але якась там compatibility потрібна була, чи з графітом, чи з Графаною, я вже не пам'ятаю. І вони це робили, так би мовити, під замовника. Ну і наші хлопці, наші інженери в команді, вони були дуже задоволені, бо там такий гарний тім Victoria Metrics, і вони швидко там відповідали і усякими способами допомагали перейти. Ну, звісно, їм теж це було цікаво, але не знаю, чи було б таке ж саме відношення там з боку Datadog, наприклад. Слухай, ну, Datadog, вони лідери ринку, тому вони можуть собі дозволити, як сказати, простіше ставитись до клієнтів, ну, особливо, якщо ви не супервеликий клієнт. Може, я багато про Datadog не знаю, але я знаю, що Андрій Пеплічок з ними працював раніше.
Ми працюємо, ну, нас DataDog зараз, і до цього, коли я в Преплі працював, ми туди теж завезли DataDog, і ми тоді, я коли прийшов, там вже був New Relic чисто як Application Monitoring, і було Sentry для ексепшенів, і ми спочатку завезли DataDog для цих, для якраз інфраструктурних метрик, і ми тоді вибирали між, ну, в New Relic теж є, типу, як New Relic для інфраструктури, але він був якийсь скажено дорогий просто. І, ну, може, і досі такий. І ми тому, і ми вибирали між DataDog і будувати щось своє, врешті-решт взяли DataDog, тому що, ну, знову ж тому, повертаючись до тієї статті, що якщо футпринт не такий вже і великий, але а інженерів не так вже і багато, то є сенс брати якесь SaaS-не рішення, яке ти взяв, там, по QuickStart Guide підняв, і воно тобі працює, а не там будуєш півроку систему і потім ще й мінтейниш, якщо там щось падає і так далі. І в цілому всі були DataDog-ом задоволені. Так, у нас були проблеми з... Ну, там треба слідкувати за білінгом, тому що вони білять за кастом-метрики. Тобто, якщо ти створюєш, да, якісь кастом-метрики, вони за них білять. І вони білять за кардиналіті. Відповідно, якщо створювати там багато кастом-метрик попасти на бабки. От, але в цілому було ок, і потім я вже пішов, але я чув там від колишніх колег, що навіть APM почали туди потроху, значить, не те, що потроху, а мігранули APM теж до DataDog, тому що, ну, зручніше дивитись, да, в одному місці. Єдине, що логі туди не писали, бо логі в DataDog теж досить дорогі, і для логів у нас був Managed Elastic, тоді ще OpenSearch не було, і відповідно в Амазоні просто був Managed Elasticsearch, ми писали логи туди. А зараз ми в DataDog теж логи не пишемо, але ми логи в DataDog не пишемо, тому що нам DataDog не може гарантувати, що ці логи будуть зберігатись на території Євросоюзу, і не може гарантувати SLA по тому, як, ну, типа, по видаленню цих логів. Ну, але це і таке. І в мене там було ще одне питання, але я думаю, що до нього, ну, речі, до цього питання можна трохи ще поговорити по вендорах. А чи юзає хтось Grafana Cloud? Чи може якийсь інший моніторинг, який не New Relic і не DataDog? Ну, якщо з вендорів. І я, поки ми не перейшли на якогось іншого вендора, хотів трошки спитати, бо я з DataDog-ом так плотно не працював, але з того, що я чув, це типу його killer feature, цей correlation всяких метрик, там алертів, івентів і все, що завгодно, і логів в тому числі. І ну, мені так його якби намагалися продати. Але я ось подивився в New Relic, і там вся та ж фігня. Тобто там теж ідея така, що в тебе все зібрано якби в одну платформу, там цю New Relic One, і ти бачиш все разом, і воно там намагається якось розумно тобі підказати, що дивися, там в тебе в одній системі там щось пішло аномально, тобто і в іншій системі пішло аномально, то може воно якось корелює, і всі ці там сервіс-графи, мапи будує. Ну, я досі не розумію, от саме якщо цих двох вендорів порівнювати, то що може ви знаєте таке, що DataDog вміє, а New Relic не вміє? Та мені здається, що оця от штука про кореляцію, яку ти казав, вона вже у всіх є. Ну, може, там у якихось, знаєш, типа стартапів, які тільки починають, немає такого, але, ну, і в New Relic, в DataDog воно є, і воно, здається, давно було. Але я ж кажу, що для нас тоді вирішальним була ціна. New Relic був тупо дорожче, ну, і, типа, отак от. Зрозумів. А по поводу EU і даних, ми теж дивилися на цю тему, але ми більш не з регуляторних приводів, а більш того, що, ну, якби хотілося б, щоб метрики там типу EU клієнтів тупо про, ну, швидше складалися в EU регіон New Relic, а в нас ще є US клієнти, тобто їх метрики там складалися. Ну, типу, я, знаєш, в нас немає зараз саме реквайрменту
щоб дані були на території кастера, але ну, вони зазвичай можуть з'явитися. Тобто ж хотілося б одразу зробити нормально і розкидати по регіонах, але New Relic падла не можливості тобі тримати два регіони під однією організацією. А оскільки в них зараз білінг план такий, що ти платиш за user seats, то ти, типу, повинен дважди заплатити. Тобто один раз ти зробиш організацію в US і там заплатиш, а ще раз також зробиш в EU. І в них є тільки один кейс, коли вони кажуть, це partner accounts, тобто коли ти приходиш к ним з партнером якимось, то, або ти намагаєшся бути партнером New Relic, то тоді вони тобі дають там інший тип організації з цим партнершипом, і ти можеш тримати дві якби підорганізації в різних регіонах у рамках однієї глобальної організації. Але ну, ми не такі, ми простий там клієнт, звичайно, як і всі інші, багато всіх інших в New Relic. Тобто для нас таких виключень не робили. Я їм закинув feature request і кажу, що дивіться, там, от коли ви приходите в клауд, то вам, як би мовити, регіон просто треба вибрати, який треба, і не потрібно ну, якось це окремо впіхнути в один проєкт або інший. Тобто це ортогональні штуки. Проєкт та регіон. А в них, на жаль, це не так. Так, але ж ти все ще можеш в один регіон писати, так? Чи... Так, це саме ми робимо. Зараз ми все в один регіон пишемо і одні організацію під цим регіоном користуємося. Але б хотілося їх розділити. Мені просто цікава така штука, що, наприклад, дивись, одна справа, якщо є різна інфраструктура, да, там в різних регіонах, відповідно, там, я не знаю, мовно, в Європі є якийсь один набір сервісів, там в Штатах є якийсь інший набір сервісів. Тоді це ясно. Але іноді буває, коли в тебе є просто якийсь там ну, великий ну, кластер, в сенсі кластер сервісів, да, які просто скейлиться по регіонах, тобто в тебе є там, я не знаю, 20 інстансів там якогось сервіс A в Європі, 20 інстансів сервіс A там на East Coast, 30 на West Coast і так далі. Тоді мені здається, що якщо так, то може є сенс кудись в одну точку писати, щоб відповідно ти потім міг дивитись там якісь, ну як порівнювати, да, хоча б ну, в плані порівнювати в одному вікні, да, типу порівнювати там перформанс в Європі з перформансом в Штатах, наприклад. Бо, чи там, коли ти пишеш багато регіонів, в тебе все одно є типу, один в'ю. Бо, наприклад, в Datadog там ти можеш робити багато акаунтів, але ну, це типу різні акаунти. Тобто це прикольно з точки зору нарізання примішанів, і ти можеш сказати, що ага, отакі люди можуть там писати, отакі люди можуть там заходити в US акаунт, але не можуть заходити в EU акаунт. Чи там у цих людей є там доступ там, такий сюди, в інших інший. Ну, і це більше от про доступи. Але проблема в тому, що в такому випадку, якщо ти в тебе багато акаунтів, в тебе потім не буде однієї сторінки, де ти можеш все прямо подивитись, тобі треба буде з цими акаунтами. А якщо в тебе ще якийсь SSO підключено, то тобі треба буде релогінитись кожного разу, і це типу не супер зручно. Ну так, все правильно ти кажеш. В New Relic можна, тобто ти можеш там є такий попапчик, де ти вибираєш собі акаунт, який ти хочеш дивитися, тобто ти можеш зазумитись і там подивитись якогось клієнта, саме телеметрію, а можеш і подивитися по всіх разом. Там я ще ну як не практикував це, але читав про це і клацав трошки. Є якісь лімітейшни, тобто у них там є ціла стаття на тему, як оцей крос-аккаунт доступ до даних робиться, і там є певні лімітейшни, але вони в цьому напрямку працюють, вони там якось розширюють функціонал, тобто вони цим займаються. Але з регіонами все залишається так, як я описав раніше. Тобто, якщо ти хочеш в окремий регіон, то це зовсім відокремлена identity.
А хотілося б, щоб, ну, типу, все було ортогонально, щоб ти там наклікав собі якийсь регіон, якийсь аккаунт, зазумився, адзумився і подивився під різним кутом. Понятно. Ну, в Pager Duty, наприклад, ще гірше. Тобто там, там ні саб-аккаунта нема ніякого, тобто ти не можеш завести якісь там ці технічні сервіси або бізнес-сервіси під окремого клієнта, ти повинен все тримати в одному осторі, типу, з якимись там префіксами, суфіксами, якось їх розділяти. І теж і EU-регіон, і US-регіон, вони відокремлені від один одного, і ти не можеш перемикатися між ними у рамках одного домена. Тобто тобі треба зробити два різних аккаунти, отримати два різних домени, і твої інженери там повинні перемикатися між ними. Якщо в тебе, наприклад, є там респонс тіма в EU і респонс тіма в US, вони ніяк не пересікаються, вони обслуговують там своїх клієнтів на регіоні. Але це така справа, ти ж там, там же, здається, ти можеш робити в PagerDuty, ти, здається, можеш робити оці як... Ну, ротації в... Ми просто ми AppGenie використаємо, AppGenie це schedule називається. Тобто ти можеш робити декілька таких schedule'ів і потім казати, от в мене там, не знаю, 10 різних команд, і кожна on-call для своєї ділянки, і ось розклад on-call для однієї команди, ось для іншої, ось для там третьої, п'ятої, десятої, і там вже вони нарізали собі як хочуть. Хіба там це трошки такого? Не те. Це стосовно ротації, це стосовно якраз таки те, що стосується команд. А от якраз таки по регіонам, от у того самого обзині, у них є окремо обзині для Штатів і окремо обзині для Європи. Бо того, що вони ж це якраз таки зробили для регулювання оці всі GDPR і всі оці штуки. І тому, типу, якщо ти в Європі, ну, європейським користуєшся обзині, то у тебе дані лежать в Європі. А якщо обзині для Штатів, то воно, відповідно, лежить у Штатах. То це з точки зору, де вони зберігають саме дані, які ти, типу, для чого ти використовуєш безпосередньо обзині. Мені здається, з PagerDuty зараз те саме, бо у нас, типу, сабдомен є у PagerDuty, і, скоріш за все, це так само працює. Ну, я просто, окей, значить, я не так зрозумів, бо я так зрозумів, що Андрій казав якраз про це от рознесення саме по командах, да? Що якщо є якісь сервіси, за які команда EU відповідає, то в них там свій on-call, а команда US там за свій on-call, а не саме де дані лежать. А, ні, ні, це тільки для прикладу. Я більш про те, як казали. Тобто, хочеться, щоб все це було заскоплено. Дивись, якби люди, вони норм, що вона одна організація, там різні команди, в них свої скедули, все це ок. Але, наприклад, сервіси, ну, в мене багато сервісів, і різні тіми там за різні сервіси, наприклад, відповідають. І коли ми деплоїмо, наприклад, нового клієнта, то не хочеться, щоб от усі оті там, я не знаю, там десятки сервісів і які в PagerDuty ти технічні сервіси, котрі ти робиш, щоб вони всі були в рамках одного простору, тобто щоб вони були всі разом. Хочеться, щоб вони існували відокремлено, розумієш, щоб ніхто там не поплутав, коли ці скедули там зазначав і тому інше. Тобто якось, ну, типу групувати, як знаєш, по папках розкладати людей. Ну, на людей сервісів. Тут згоден, типу, в PagerDuty інколи не дуже зрозуміло, там, наприклад, який інцидент, якої тімі, на який сервіс прилетів, бо, типу, є якась там умовна вкладка інциденти, ти туди заходиш і бачиш, що там куча тригерить інцидентів, і тебе це, типу, хвилювати ніяк не повинно. Ну, в обзині, наприклад, така штука може хендлитися тегами, які прилітають там на ті самі інциденти чи на алерти, і фільтрувати відповідно по тегам, як там в PagerDuty. Може, якийсь є аналог теж. Ні, ну, тут в PagerDuty в цілому, типу, тобі алерти прилітають ті, які на твою там тіму і твій сервіс заасайнений. Якщо ти на цьому скеджулі є, то тобі цей алерт прилетить. Але в цілому, навіщо тобі бачити, типу,
якісь проблеми сусідніх сервісів, які до тебе не сильно відносяться, це вже інше питання. І чи треба тобі їх бачити взагалі? Ну, наприклад, коли ти менеджиш той самий PagerDuty, то все одно ти як адмін типу будеш бачити все, а там уже те, що тобі треба, там не треба, будеш фільтрувати відповідно. Ну, whatever, може хтось про інших вендорів розкаже, хто з ким працює, там про Grafana цю Юра питав, може ще хтось є з чимось цікавим. Ну, а якщо ні, може хтось свій моніторинг піднімає, і це було б теж цікаво послухати, знає, які інструменти використовуєте, скільки часу витрачаєте на мейтенс того всього, як воно працює, чи є ідеї іти до вендора, чи може навпаки ви змігрували з вендора на селфхостед і зараз щасливі. От, такі історії теж дуже цікаві. У нас, до речі, був на одному із проєктів цікавий кейс, що у нас були on-premise bare metal deployment Kubernetes, і там треба було моніторити все, що відбувалося з залізками і з кубером, але там не було доступу в інтернет, і це було дуже весело моніторити, тому там у кожного кастомера був свій сетап, типу, Grafana, Prometheus і штуки для метрик в Grafana, я, на жаль, забув, як вона називалась. І, типу, це все потрібно було підтримувати, і це було в цілому адекватно. Я б не сказав, що у нас там були якісь проблеми з тим, що це треба було прям дуже сильно підтримувати. Але, на щастя, це така штука допомагала, тому я б там би перейшов точно на який там менеджмент, менеджет моніторинг, якщо б це можливо було, або ще й деплоїти свій моніторинг на такі on-premise, це дуже, дуже больно. Ну так, це on-premise завжди цікавіше, ніж в клауді, ти там клац-клац і молодець, особливо, коли доступу виник немає. Добре, якщо ні в кого немає історій більше про моніторинг, ну, по-перше, хочеться запитати, то що ви, типу, ніфіга не моніторите? Якщо ви вендорів не юзаєте, там, свої солюшени не юзаєте? От, але, ну, те й таке. Андрію, ти там десь самого початку ти казав про те, що щоб дати, значить, розробникам, типу, можливість там умовно кодом описати їхні монітори і там Golden Signals, і воно все буде типу в New Relic. Поділись досвідом, як воно норм працює чи не норм? Ну, це типу тільки план. Ну, нас як така ситуація, що ті, хто займаються якби інфраструктурою, платформою, це досить такі мачурні люди з досвідом багатим і багато чого цікавого в своєму житті бачили, а девелопери там типу текучка. Там люди приходять, уходять, і там навіть проблеми є з тим, щоб презервити якісь знання та передавати їх іншим. І в нас є проблема з моніторингом. Саме в першу чергу в головах людей, тобто вони багато не знають, як його робити, як цей APM налаштовувати, там які типи алертів бувають, ось оце все. І ми хочемо в цілому, наша команда хоче запровадити цей DevOps. Я мабуть, минулого разу вже розказував, як ми намагалися продати DevOps, як там девелопери не дуже були в захваті від цього. Але ми намагаємося, ми якби хочемо це зробити усіма силами, і один з якраз пунктів для досягнення цієї мети – це саме запровадити якийсь common set стандартних цих моніторинг-ресурсів для людей. Ну, тому що ми використовуємо Terraform, то ми вирішили це саме зробити з Terraform, і New Relic має досить гарний провайдер. Типу, передати людям володіння
ось ці моніторинг ресурси разом з усіма іншими компонентами, які там потрібні для розгортання цього сервісу. Ось от такий план, і ось зараз я саме працюю над тим, щоб консолідувати там усе це, щоб описати в Terraform, бо є ще такий кейс, що в нас є, ми як white label платформа пишемо і продаємо їх B2B, і клієнт приходить, нам треба розгорнути для нього всю херню, і моніторинг в тому числі. І ось я хочу зробити так, щоб був якийсь common set моніторинг ресурсів, який для всіх буде релевантний, для там стеку взагалі. А є ще якісь там кастомізації для кожного з клієнта. І ось оце цікаве питання, тому що ти не можеш, тобі два путі в цьому. Ти, типу, або обмазуєш все кондішенами там в цьому Terraform модулі, і вся ця кастомізація або вимикається залежно від клієнта, або ти пишеш якийсь окремий там Terraform конфіг саме для цього клієнта, і ось цей екстра моніторинг, наприклад, або там, я не знаю, екстра інфраструктура компонент саме відокремлено лежить для тільки цього клієнта. І ось це якби зараз в нас така ділема, як це правильніше зробити. І взагалі-то воно, мабуть, залежить від юзкейсів, типу, який відсоток в нас є common ресурсів, а який відсоток такий специфічний для клієнта. І ось ми зараз рахуємо, скільки в нас відсотків того чи іншого. Ну і все це поки що в процесі. Тобто ми ще не передали все це у володіння девелоперам, а це є кінцева мета. Таке питання, а якщо треба якусь дашборду намалювати, теж Terraform малюєте? Так, це гарне питання. Малюємо, але ми малюємо не те, що все в HCL прописуємо, а просто імпортуємо JSON, бо так легше. Але там, я вже бачу наступне питання, як робити все це з варієблами всіми, так? Бо коли ти, наприклад, експортиш дашборду, вона в JSON, і там все захардкожено, але тобі треба в коді це тримати з інтерполяцією варієблів. І так це попа-боль, і ми весь час, коли щось змінюємо, так часто буває, що руцями додавали, наприклад, коли інцидент був, там щось знайшли цікаве, додавали на дашборду, а потім хочемо якби забекфіліти це в source code. І експортується, наприклад, дешборда, і треба все поміняти, всі ці захаркожені значення на інтерполяцію варієблів змінних. І так, це нудна робота, але ми намагаємося її тримати. Окей, дякую. У нас, до речі, є один прямо от на 100% затераформлений дешборд для SLO, але він затереформлений, тому що це фактично просто така детермінована сітка з цифрами, які репрезентують SLO. Відповідно, там було дуже просто тобто там було якраз довше накладувати це руками, і простіше було задати просто координати. Ну, бо ми знаємо, що у нас там сітка, умовно, 3 на X, де там цей X збільшується, якщо у нас там додаються нові SLO, і було легше просто вирахувати координати, і потім, коли просто комусь треба додати нову, там, додається нове SLO, треба додати нову піктограмку на цей дашборд, то там досить легко просто докинути цей кусочок HCL-коду, який репрезентує SLO, і воно працює. Але це такий дуже єдиничний, я б сказав, випадок, і з багатьма дашбордами так не проканає. Саме так, на роботі було теж таке питання нещодавно, що давайте все зробимо, давайте усі дашборди, у нас Datadog, зробимо їх в Terraform. Я кажу, ви що, з глузду з'їхали? Я кажу, то девелопер, він сам не знає, яку дашборду він хоче бачити, він хоче з нею гратися там якось чи що. І новий сервіс вони створили, новий мікросервіс, потім вони
щось там хочуть помалювати, щось побачити. А так, можна робити так, можна робити все на вебці, а потім експортувати і сейвити в Terraform. Так, це одна з опцій. От, але трохи повертаючись до саме до алертів згенерованих, ну, мені чого було цікаво про це, бо ми, наприклад, напоролися на таку штуку. Ну, от, як воно працює? Да? Є сервіси, які там собі крутяться в кубі, і є Terraform модуль, який сетапить моніторинг для цих сервісів. Тобто, ми собі подумали, що ага, є от такі от метрики, які непогано було б, на які непогано було б дивитись, по яким непогано було б там відправляти алерти, написали модуль і кажемо своїм кастомерам, ну, тобто кажемо розробникам в компанії фактично, що дивіться, от є модуль, який вам зробить автоматично отакі-такі-такі монітори, і якщо вам це цікаво, якщо ви хочете це мати в своєму сервісі, то от, будь ласка, беріть, юзайте, ми тільки за. І ми напоролись на що? Що іноді люди беруть такі, о, що мені, ага, там, сервіс онбордінг чекліст. Потрібно, щоб був моніторинг. Такий, о, треба моніторинг. Так. О, є якийсь модуль, який це робить. Все, запустили модуль, зашибісь, моніторинг дан. І потім ці люди не дуже розуміють, а що саме вони моніторять, і приходять там до тебе і кажуть, ой, а тут щось, якийсь алерт, мені каже, що в мене CPU тротлінг на моєму сервісі, а що це значить, я взагалі не знаю, це, походу, щось ваше. І ти такий, чувак, ну, по-перше, ні, по-друге, якщо ти не знаєш, що це таке, і твій сервіс працює ок, то, може, тобі і не треба це взагалі моніторити. А по-друге, на що ти це наконфігурив, якщо ти, ну, як, типу, знаєш, так, не знаю, чи взяв, такий, та, нормально, покатить. І нас поки немає якогось способу з цим прям боротись, ну, тобто як, спосіб це писати ранбуки туди, прям, щоб вони прям були в моніторі, да, щоб в Datadog'і можна в монітор description робити, щоб прямо коли людині приходить монітор, там був прям ранбук розписаний, що типу CPU, тротлінг, це, ну або там, що завгодно там, 500-та помилка це, якщо таке сталося, то може бути те-те і те, типу, йди подивись. Але це все одно, ну це не вирішить проблему на корню. І от мені цікаво, де знайти отой баланс між тим, щоб з одного боку надати людям якийсь, да, якийсь як сервіс, ну тобто надати якийсь продукт, типу, от дивіться, оцей моніторинг, він, типу, як там, 9 з 10 платформ-інженерів рекомендують, але з іншого боку, щоб не було таке, що люди, типу, дупля не рублять взагалі, що там відбувається, щоб вони хоч якось брали оцей ownership над своїм сервісом. От, тому мені було цікаво. Слухай, ну це як, типу, якщо ти Кубер собі завез, то якщо апка в ньому не працює, ти йдеш до розробників Кубера і їм жалієшся, що в тебе нічого не працює. Це якийсь нонсенс. Ну, я гадаю, що як з любою іншою. Слухай, тобто, тобі треба промоутити це. Сорі, що перебуваю, але я певен, що є багато людей, які, аби в них була змога прийти до розробників Кубера і сказати, що щось ваш Кубер хіровий, вони б прийшли і сказали. Так я ж на це і натякаю, що, типу, закрий канали прямого доступу, скажи так, оформлюйте баг-реквест, або там щось таке, що треба посидіти, поміркувати та пописати, і люди такі подумають, що може краще я почитаю документацію і все сам зроблю, аніж ото намагатися щось там писати. Я гадав, що така може бути проблема, що вони додали цей дефолтний моніторинг і вважають, що все в них зараз моніториться. То коли воно здохне, вони скажуть, так був же ж моніторинг. Це девопси, це до них. А там цей дефолтний модуль, він буде, що там CPU, memory, щось таке. Ні, я думаю, що це треба промоутити, тобто не тільки писати доки там гарні, а ще й ходити, розповідати, там якісь юніверсіті робити в компанії. Ну, як ото всі роблять зі своїми продуктами в пабліку, так само і всередині організації треба робити. Звісно, ну, люди є різні, і типу розраховувати на те, що всі будуть користуватися цим інструментом, як ти спочатку задумав, це
ну, дуже оптимістично. У вас девелопери коди інструментують якось там OpenTelemetry чи Datadog чи чимось таким для трейсів? Це гарне питання. У нас це прям біда з цим. Тобто є девелопери, які вміють це, але повторюся, тому що є текучка, то ну, типу, ці знання приходять і виходять. І в нас вже я нарахував, от у головній аплікухі. Там три абстракції над тим, як репортити ці всі інструментейшн метрики. Це при тому, що в RLC в неї є якби дефолтний фреймворк для інструментейшену, який можна розширювати та ну, там гарно робити абстракцію над якимось вендором. OpenTelemetry дивилися, але тому що в нас Ruby, а для Ruby OpenTelemetry не production ready, ми його не розглядали далі, ну, на цей рік або на наступний рік. Може, колись він вийде в прод, і ми ще раз на нього подивимося. Повністю згоден, така сама херня. У нас розробників доволі важко заставити трейс робити. Не кажучи вже про моніторинг, він також не завжди його надають. Там просто є там, умовно, у нас на дотнеті можна було інтегрувати там цей пакет для передачі цього всього. Але навіть це важко заставити їх робити. У нас ну, не те, що простіше, але більшість сервісів GVM-based. І для GVM, ну окей, якщо хочеться збирати якісь більш детальні трейси, чи хочеться щось специфічне трейсити, то тоді потрібно трохи міняти код. Але так, по-перше, Datadog, здається, сумісний з OpenTelemetry, тобто можна інструментувати свій код під OpenTelemetry, або використовувати Libby OpenTelemetry, і, ну, точніше, не Libby, оце от Wrapper, і воно буде сумісне з Datadog. Але для сервісів з рантаймом, там для GVM-based сервісів, воно просто до GVM підключається і працює. Тобто розробнику взагалі нічого не потрібно робити, потрібен тільки врапер в їхньому іміджі. А оскільки у нас є базові іміджі, які ми... Ну, тобто, коли розробники білдять свої іміджі, вони не з там з TechRehub умовного скачують якісь там, типу, Java 1.17, чи яка там, Java 17, що-то там. А вони юзають іміджі, які, типу, всередині компанії based вже зібрані. От, тому в цьому плані трохи простіше. Ну, взагалі-то це ж теж частина DevOps. Ну, якщо люди там менеджать, ось, you build it, you run it, да, і менеджать там усі ці infrastructure components і observability ресурси, то це і є трушний DevOps. Тобто ми бачимо це саме так, що коли ми людям відповідальність за сервіс в продакшені випишемо, то в них буде дуже велика мотивація писати все це. І логи нормальні, і трейси, і метрики, бо це саме буде ну, для них дуже-дуже-дуже сенситив. Це буде допомагати їм краще резолвити всякі інциденти. А поки в нас от в компанії саме така класична система, де ви нахірячили щось, а опси потім все це крутять в проді, то так, це дуже складно прийти і вблагати їх там додати якісь метрики для нас, там тікети заводити, а вони завжди мають найнижчий пріоритет, бо їх це не хвилює. І інколи навіть самому приходиться там сісти і щось пописати в цій аплікухі, щоб скоріше це, ну, облегчити свою роботу. А в кого таке є, щоб девелопери були частиною інцидент тім і там фіксили якісь фаєри і так далі? Ну, а що ви розумієте під інцидент тім? Бо, от, наприклад, у нас у команд є свій власний онкол, да? Тобто є якийсь сервіс на Java. І я, наприклад, не буду ніколи онкол для цього сервісу, тому що я взагалі дупля не роблю, як він там, що він робить, як він працює, що там може піти не так і так далі. Відповідно, та команда, вона є онкол для,
ну, не для одного сервісу, звичайно, в команді більше сервісів, ніж один, і вони собі онкол для тих сервісів. Відповідно, якщо щось іде не так, конкретно з тим сервісом, пейдж приходить саме їм, і вони починають оце от, як це, тріангуляцію, да, чи як це, чи як це красиво називають, вони починають оце от першочерговий якийсь інвестігейшн, дивляться, що пішло не так, що можна там, що, як треба пофіксити. І якщо вони або знаходять, що це інфраструктурна проблема, або приходять просто в глухі кути такі, ну воно не працює, я взагалі не знаю чого, я там вже перепробував там купу всього, тоді вони можуть подзвонити, ну подзвонити я образно кажу, да, там через Обджіні викликати онкол когось з платформи. От. Але так само, наприклад, в платформі, от у нас був один онкол на всю платформу, але це було теж не дуже... не дуже життєздатно, тому що ну, платформа велика, да, і є там тіма, яка займається логами, є тіма, яка займається кубернетісом, є тіма, яка займається там клаудом. І ясно, що кожна тіма собі рухається більш-менш незалежно одна від одної. І іноді ти там, якщо ти займаєшся клаудом, ти можеш теж не знати, а що там поробила тіма, яка займається CI/CD. Якщо тобі прилетить якийсь пейдж там про Jenkins умовний, то будеш сидіти і дивитись, типу, а що пішло не так. От, тому ми цей онкол теж розпилили, і відповідно розробникам треба не просто дьорнути когось з платформи, а ще треба знати, кого дьорнути. Ясно, що іноді бувають, як сказати, такі постріли мимо, що там комусь пише, там, о, у нас там щось не так. І я такий, блін, ну це, типу, інше, це інша команда, коротше, напишіть їм. От, але, ну, в цілому якось так, і насправді... Ну, я прям, блін, дуже давно було, коли я був онколи, прям хтось дзвонив і такий, ой, у нас тут щось сервіс не цейво. От. Але тоді дійсно була проблема з інфраструктурою, тому там, ну, це було, був, як сказати, legit випадок. От. А так розробники самі собі фіксять те, що в них поламалось. Ну, це дуже круто, але а ми ще до цього йдемо, наприклад. Тобто ми ще не передали володіння сервісу. І це дуже круто, що у вас так є, Юро. І правильно, на мій погляд. Слухай, мені здається, це треба не передавати, а робити одразу, бо передавати завжди дуже важко. От у нас є проєкт в команді, який вже тягнеться, блін, рік, і, мабуть, він ще буде тягнути. Коротше, я певен, що я вже не буду працювати на 26, коли цей проєкт завершиться. Але ми, коли тільки завозили куб, то була логіка яка, що нам треба зробити це якнайшвидше, тому зараз зробимо маленьку команду, яка все накастиляє, і потім, ну, накастиляє образно, тобто, ну, насправді ми старалися нормально робити, от, яка все зробить, і потім відповідні компоненти роздасть іншим командам. Ну, наприклад, ми завозимо куб, окей, що нам в куб треба? Нам треба observability. Добре, ми встановимо туди там Datadog агент, ми встановимо там якийсь FileBit, все це зробимо, і потім віддамо ці компоненти в тімі, яка займається observability, скаже, от, дивіться, отак, отак, отак ми це зробили, от такими-то там чартами це розгортається, от документація, от то все, вони там умовно ставлять цей умовний штамп, як це, прийому передачі, і все. І після цього вони вже цим займаються, вони там це там мейнтейнять, якщо треба, викинули, якщо там треба, щось змінили, апгрейднули і так далі. І з обзоробіліті якраз якось ок, типу обзоробіліті, вони досить швидко це все забрали, але в нас досі є компоненти, які технічно не мають жодного стосунку до моєї тіми, але моя тіма їх технічно менеджить, тому що ну просто інші команди їх собі ще не забрали, тому що ну і там далі, знаєте, йде такий типу список цих відговорок, що а в нас нема capacity, а в нас зараз інший high priority project, а в нас team lead пішов в відпустку, а в нас там ще щось сталося, там типу кицька рожає, там бабусі день народження і так далі, і так далі. І ну, це тупо важко. Це тупо важко саме на якомусь, знаєш, такому людському рівні, типу, оце от передати. І мені тому здається, що набагато простіше, коли ти просто зі старту кажеш, типу, чуваки, дивіться, ну, от те, що ти казав, да, you build it, you run it. Це ваш сервіс, ви за на його відповідаєте. Типу, я дупля не роблю, що ваш там сервіс робить, тому, будь ласка, вирішіть, що вам треба моніторити,
вирішить, як ви будете там, типу, справлятися з проблемами. Ми тут для того, щоб вам допомогти в разі чого. Ми, типу, не те, що ми вас послали, просто ми, якщо що, ми допоможемо. Просто, типу, ми не знаємо, куди копати. І це ви маєте нам, ну, якби це ви нам маєте підказувати, куди копати, а не навпаки. От якось так. Ну, ти ж розумієш, що це і організаційний, і culture shift, тобто це не робиться швидко. Якщо вже є процес такий, як я описав, то це навіть за рік не трапляється, і не за два, а для британців і навіть і за три. І це дуже залежить від специфіки сервісу, бо, наприклад, це якийсь software as a service, вся інфраструктура у вас там в кубі і в облаках, там де завгодно, або це якийсь сервіс, що ви там якийсь on-premise продаєте кудись там у Гватемалу, і там сервера десь стоять, і треба, щоб хтось там навіть фізично їхав та налаштовував. То дуже воно залежить від специфіки сервісу. А в мене є питання про observability. А як ви вирішуєте, що потрібно, яка інформація потрібна йти, наприклад, в трейси, яка в логи і яка в метрики? Наприклад, помилка, щось таке. От, чи воно у вас в логах, чи воно у вас в трейсах, чи воно і там, як у вас? Це офігенне питання, в мене теж воно весь час встає, і я гадаю, що ми можемо скільки завгодно казати, як правильно, але все одно, де ви будете, ну, типу, пихати усюди, ну, бо вони не шарять, якщо навіть їм розповісти, то вони все одно так не будуть. Ну, тобто в нас усюди, і якщо там exception вилітає, це, ну, помилка, і вона всюди, і в логах іде, і в... там Honey Badger, це як центрі, і навіть і в New Relic Error Inbox іде, ну, тобто це все сервіси, як це, Error Management, Handling, я не знаю, як це правильно казати, ну, з цим Stack Trace, там, з оцею всією фігньою, і, ну, і ти тупо, ну, якби береш там, де ти звик це дивитися, бо воно усюди одне і те ж. І всюди ми платимо гроші за це. І скільки от я б не казав там їм, що, ну, дивіться там, давайте там якось, ну, типу, наприклад, в логі писати, що саме з точки зору бізнес-процесу трапилося погано. Тобто, як це впливає, наприклад, на кастомера, що там поганого сталося з цієї помилки. А вже деталі там технічні цього ексепшена будемо класти тільки в Honey Badger. І пофіг. Ось скільки я це не казав, все одно все усюди. Усюди, де я бачу. Але питання валідне, бо, наприклад, так, ну, коли я читав це в New Relic документації, то вони там саме казали, вони гарний приклад робили на вендінг-машині. Тобто вони кажуть, що дивіться, ось вендінг-машина, вона там, в неї є якийсь процес, вона там видає вам напій, і ось ви там даєте гроші, суєте в неї купюру, вона там ще жужжить і видає вам баночку з колою. І ось ці операції детальні, як процес іде, вони йдуть в логи. А увесь цей процес купівлі баночки коли, це як транзакція йде. Для, там, наприклад, APM, так, сервісу в New Relic. Що там? Трейси – це коли ось там кожний етап, скільки там їздив там цей гачок, підциплював цю баночку, це там ось замірили, скільки воно там їздило, і, наприклад, додали там якусь метаінформацію, що саме коли цей гачок їздив, то він їздив по третьому ряду, бо кола в нас стоїть на третьому ряду цієї вендінг-машини, і ось це було б прикольно знати, бо якщо кастомери там весь час купляють колу, то це ж значить, що цей гачок їздить набагато більше часу, ніж там ті кастомери, які хочуть собі купити фанту, і там треба якось оптимізувати, може, у майбутньому, і там переставити колу з фантою, наприклад, і сервити колу, яка
всім до вподоби з першого ряду. Ну, ось такого плану. Я зможу потім скинути лінку. Там, ну, невеличка, але гарна стаття, на мій погляд, у порівнянні з цією вендінг-машиною від Нюрелика, і вона дає гарний бекграунд, як це робити. Скинь, будь ласка, бо це дуже цікаво, і особливо цікаво в плані якихось помилок. Тобто якийсь там мікросервіс створив кол до іншого мікросервіса, а той відповів 500-ю, і та 500-та повинна бути в трейсі, чи в лозі, чи щось там. Так, а тім ліди у вас, якщо у вас розробники дубові, тім ліди, що теж дубові, якби це повністю от вся ця історія, за це якби мають відповідати, в принципі, розробники якраз таки. Якщо вони дубові, то мають бути тим ліди, які мають розуміти ці всі бізнес-потреби і відповідно, ну, там разом з п'ємами там чи ще якимось там чином, але суть якби від цього не міняється. То відповідно, якби девопси в певному сенсі вони мають допомагати там з налаштуванням цього всього, але щоб вони ще й зі сторони коду це все якраз таки допомагали прописувати і т.д. і т.п., то це, наскільки, ну, в моєму розумінні, це якраз таки SRE для цього є, який допомагає написати не просто якби аплікуху для клауда, а, ну, оці всі 12-factor app і всілякі такі особливості, які можуть бути пов'язані з клаудом, а якраз таки, ну, в принципі, якраз таки в тому ж 12-factor app і описується частина про логи, трейси, моніторинг, тобто про весь цей observability. Тому взагалі дивно це слухати, коли девопси до цього мають відношення більш як до менеджменту і всіляких таких речей. Сука, ну це тому, що ніхто не знає, що таке девопс. Ну, типа. Та ні, но... це тому, що є технологія, а є політика, я так вважаю. Тобто іноді за документацією є best practices, все описано, але з якихось там історичних або політичних причин, ну, не можу зробити так, як написано в документації. Треба адаптувати під поточні стани. І швець, і жнець, і на дуді, і грець. Jack of all trades, як ти там? Да, от як це присвідів є. Не англійською. Так. А, ну, повертаючись до теми, що куди збирати, я погоджуюсь з тим, що це такий дуже-дуже великий холівор. В мене тупа відповідь. Те, що збирає Datadog агент, то є метрики, те, що збирає Feldbit, то логи, те, що збирає EPM, то трейси. Але якщо, ну, якщо без жартів, то повертаючись, так, до прикладу з помилками. Як на мене, є сенс саме в метрики збирати якийсь рейд. Ну, бо що вам цікаво? Вам цікаво, тобто, ставитись до... Це теж є така штука, про яку теж Charity Mayer списала, як це, моніторинг фатіг. Теоретично можна збирати взагалі все. Всі можливі логи, там, я не знаю, повключати дебаг всюди, збирати метрики просто на кожен чих. В принципі, вже зараз технології розвинуті, типу, цей сторидж не такий дорогий, можна це все десь кудись складати, якось там це обробляти і так далі. Проблема в тому, а що ви потім будете робити з всіми цими даними? Тому, як на мене, коли оцей будується observability stack, то він має розказувати якусь історію. Тобто, ну, історію в плані розробник, ну, має розуміти ці сигнали. Відповідно, що... Ну, коротше, що мені здається, що до цього треба підходити якраз все от точки зору цих вода, як user story, як коли ви якісь фічі додаєте. Тобто, от який флоу людини. Там людина написала собі сервіс, запушила, сервіс задеплоїлась, окей, класно. А, наприклад, щось з сервісом не так. Що може піти з сервісом не так? Ну, найбанальніше, це якийсь веб-сервіс, він почав випльовувати 500. Перше питання, а коли треба, ну, типа, якщо з, я не знаю, там, з 20 тисяч реквестів було 2 500, нам це взагалі, ну, типа, є сенс підривати людину о третій ночі через це чи ні? Тому, мабуть, треба зробити якийсь рейд. І буде там, хорошо, якщо в нас 5% реквестів обробляється з помилкою, причому сервіс-сайт помилку, да? Бо там хто його знає, що там той юзер намагався дістати, і тому 400 нам тут не цікаві. Наприклад, можливо, є якісь аплікації, в яких цікаві 400, я не знаю. І тоді ми дивимося, окей, хорошо. У нас виріс рейд 500-х. Яка юзер-сторі?
я собі сплю, мені приходить пейдж, каже, чувак, підривається в тебе, там, я не знаю, 10% 500. Який далі мій флоу? Я там, ну, пропускаємо там, да, там всі ті матюки, що ти прокинувся о 3-й ранку і так далі, відкриваєш ноут. Куди ти йдеш? Ти там йдеш на дашборд. Що ти там маєш побачити? Ну, мабуть, є сенс побачити там це і це. Окей, через що можуть бути ці 5%? Ну, як мінімум, я хочу подивитись там логі цього лісенера, да, який там в цій аплікації. Значить, мабуть, мені треба збирати ці логі лісенера. Ну, або там логі цієї аплікації. Да, і, можливо, ця аплікація для того, щоб відповісти на цьому ендпойнті, має ще достукатись до якогось сусіднього сервісу і взяти там якусь додаткову метадату. І, відповідно, мені, значить, ще потрібен трейс на той downstream сервіс, який віддає мені метадату. І от в нас вже вибудувався такий от більш-менш, як би так сказати, стратегія, які дані нам потрібні, і з якої можна вже починати працювати. А далі, як то кажуть, життя покаже, буде якийсь інцидент, і тоді на постмортемі цього інциденту можемо сісти і такі, окей, а як так сталося, що воно впало? Такий, ну, блін, 500-ки от ми моніторили, але 500-ок не було, типу, воно працювало, але воно там відповідало 3 хвилини, типу, воно там було все дуже довго. Такі, о, значить, що треба лейтенці? Я зараз такі дуже якісь, ну, банальні приклади наводжу, понятно, що там може бути все набагато, набагато складніше. Ну, це от, як ми почали, да, там, тротлінг моніторити, бо ми такі зрозуміли, що іноді буває, сервіси починають там періодично трохи-трохи задихатись, ми такі, блін, що відбувається? А в них просто ліміти були фігово прописані, і, ну, типа, і ці групи їх тротлять. Такі, о, окей. От. Ну, якось так. Тому мені здається, що, да, що треба від супротивного йти. Не намагатись зібрати все, що можна зібрати, а потім думати, що з цим робити, а намагатись зрозуміти, а що ви хочете побачити, і збирати безпосередньо те, що ви хочете побачити. Бо теж є так, до речі, це питання ми іноді, ну, там, з колегою на цих на співбесідах задаємо, да? Коли там розмовляємо про моніторинг, і ми питаємо, типу, окей, от, а що буде, ну, там, це типу систем дизайн інтерв'ю, да? Там люди будують якісь космічні кораблі, і ми такі, окей, класно, а що будемо моніторити? І, блін, купа людей, вони тільки що збудували якусь там супер скейлібл серверлес Kubernetes Kinative систему, і вони такі, ну, як що, CPU and memory. І ти такий, нафіга тобі в клауді знати, що в тебе CPU, що в тебе там под хаває стільки там меморі? Яка тобі різниця? Він здохне по ОМУ і його розтартане. І люди такі, а, ну да. Ну, от, якось так. У нас така тема була, що, типу, як, ну, метрики головної, як це бачить кастомер, це не було. Ну, типу, от взагалі там синтетик монітор, котрий показує тобі, що чи працює твій сервіс, чи ні, взагалі. Не було, але було теж от CPU, чи memory, чи там ще якісь low-level метрики. І я саме там пушив цю тему, що давайте зробимо ревайз цього і саме почнемо зверху. Тобто там з SLA, з SLO і ось від кастомера внутрі до там кубера і цих нодів, на яких він крутиться. Але це довга дорога. До речі, про SLA і SLO, SLI і SLO. Якщо читати, ну, можна ту главу в книзі Гугла читати, або ж є оця нова книга, господи, ну, там, коротше, там книга про SLA і про NSLO, і вона там якось називається, типа, Working with Service Level Objects, чи щось таке. В одному з бандлів, які були на каналі, вона була. Так в тій книзі, якраз коли обговорюється, як вибирати SLI, там є теж оцей поінт про те, що при якійсь, не те, що степені наближення, а скоріше, з якоїсь точки зору, SLI – це фактично user story. Тобто це фактично ми говоримо, що окей, у нас є юзер, причому юзер – це не обов'язково юзер вашої компанії. Да? Тобто, коли я кажу юзер, це не означає там юзер банку. Це в мене, як людина, яка там займається кубернетісом, юзер може бути мій колега, який потім на цей кубернетіс деплоїть ArgoCD. Ну, умовно.
А взагалі-то в одній книжці про моніторинг я читав, що це зветься кастомер. Тобто саме юзер – це твій end-юзер, а всі інші, от як твій колега, це кастомер. Такий розподіл. Так і є. Це вже, це про термінологію. Хорошо, я можу назвати кастомер, якщо так буде зручніше. Ну, в общем, і відповідно, коли ми ці SLI проговорюємо, ми якраз робимо це, таким от customer-oriented, і ми фактично спілкуємося з кастомерами і кажемо, а що тобі важливо, що ти хочеш від мого куба? І вони такі, хочу, щоб туди, можна було kubectl apply зробити. Ти такий, окей, хорошо, значить, зробимо, там якийсь SLI для API. А потім вони такі, я зробив apply, а в мене там сервіс піднявся, а до нього там секрети з Волта не приїхали. Що таке? Ти такий, окей, от тобі ще одна із історій. Я, хочу, щоб мої секрети приїхали в мій под. І ти починаєш якийсь там цей Banzai Walls, обвішувати. Це такий, такий нудний ітеративний процес, але він, в якомусь сенсі цікавий насправді. Тому що, це ж теж такий discovery work, що ти не можеш просто взяти і такий, все. До речі, в книзі це теж написано, що SLI SLO – це процес, це не якийсь проєкт, який ти півроку запланував, зробив, сказав, поставив велику галочку, що все, тепер я SRE, в мене є SLI SLO, дивіться. Ні, їх треба завжди покращувати і дивитись, чи вони актуальні, чи ні. І якраз заходити в observability з цієї сторони, мені здається, набагато простіше, ніж просто моніторити аби що, і потім такі, у нас знову інцидент. Да, але ж, всі дашборди зелені. Значить, нормально. Дашборди зелені, значить, все ок. Я б тут ще поговорив про SLA, насправді, бо звідти ростуть ноги для всіх цих SLO і SLI. І звідки росте SLA? SLA росте з бізнесу. І з типу бізнесу, і коли він виконується, скажімо так, коли компанія працює. Тобто є компанії, які, допустимо, працюють там, і сервіс працює тільки протягом робочого дня, бізнес-дня. Є там ретейл, який e-commerce, який працює цілодобово, бо завжди може прийти посеред ночі юзер, нажершись печеньок і захоче собі замовити там на завтра доставку коли чи ще якоїсь біди. Ось, завжди хтось десь посеред ночі клікає Instagram і може купити в тебе якусь прикалюху. Це тоді іде все від бізнесу, і чи потрібні ці всі SLA, SLO, SLI, вони, звісно, потрібні, але вони вимірюються бізнесовими штуками. Тобто, якщо посеред ночі щось падає, а всі працюють там протягом банківського дня, ви там надаєте сервіси, ваша компанія надає сервіси протягом банківського дня, тоді що там посеред ночі твориться, в принципі, нікого сильно не хвилює. Розкажи це комерцбанку, в яких мейтенси по 3 дні. Це є такі нюанси. Це от якраз від таких штук, з ким ти працюєш, допустимо, ми зараз говоримо про айтішечку, девопсерство і бізнеси. Тобто, там працюємо на якісь компанії, які надають якісь послуги. Тобто, якщо хтось, як компанія, заключає сервіс-провайдером якусь домовленість, треба пхати туди SLA. На основі цього заключати якийсь контракт, і тоді є бізнес-мотивація, в бізнесу є мотивація надавати послуги так, щоб не віддавати потім гроші. Щоб мати можливість просто чарджити і не надавати безплатний сервіс. Тоді починається якраз робота над SLA, коли приходить якийсь жирний кастомер і каже, я хочу, щоб ви працювали, от коли я вами користуюся, щоб ви там працювали 99%, 99,9% там availability, допустимо. І щоб латенці там не було дуже велике, бо нам буде боляче. І тоді якраз
починається робота в цьому напрямку, коли на кону стоять гроші, а поки таких контрактів немає, доти ніхто, в принципі, сильно і не рипається, бо все це про гроші насправді. Я погоджуюсь про SLA, але мені здається, що саму цю парадигму села і село можна трохи розширити в сенсі, що в тому плані, що не обов'язково це має прямо йти згори, типу там приходити, приходити CEO і казати, о, ми там хочемо продати наш сервіс комусь, нам треба ці числа. Це є сенс робити і внизу, в плані як під команди робити, да, там своєму сервісу і так далі, тому що це потім спрощує комунікацію з іншими людьми і з іншими командами. Ну, такий от теж, знаєте, зараз це, як то кажуть, плівок в небо. Приклад, якщо ми робимо якийсь сервіс, і цей сервіс має бути такий, дуже available, да, там це якесь публічне API, на яке нам ходять клієнти, і воно там має бути дуже available. І ми такі думаємо, давайте ми до цього API додамо якийсь там, щоб додатково якусь метадату, да, хай вона якісь ще додаткові дані видає. А ці дані ми будемо питати у там 10-го якогось сервісу, який там вже давно є в компанії. І якщо існують в компанії SLO, ми можемо вже робити архітектурні рішення, можемо піти подивитись, а яка доступність у того сервісу, на який ми хочемо зав'язатись. І може виявитись так, що доступність того сервісу нижча, ніж ми, ніж ми хочемо видавати на гора. А тоді ж виходить яка штука, що математика ймовірності, що якщо там в кожного, доступність вашого сервіса, якщо це повздовжні включення, да, то доступність сервіса це перемножена ймовірність доступності кожного з них. Відповідно, якщо той сервіс не дуже такий стабільний, і ми хочемо на нього зав'язатись, значить, нам треба робити якийсь architectural decision. Нам потрібно або казати, ні, ми це не можемо робити, тому що тоді наше API буде падати, або нам треба робити якийсь fallback, там, умовно, коли можемо, ми даємо ці розширені дані, а коли не можемо, не даємо. Може, нам треба якийсь rate limiting робити, ми там хотіли, робити якусь, якось рознести цей API, да, там рознести в декілька різних колів, що ми залишимо той кол, який в нас був, він хай віддає те, що віддавав, а якщо хочеться комусь додатково дані, ті хай йде на інший endpoint там якийсь, і тоді можемо сказати, оцей endpoint, він, супердоступний, а оцей endpoint, це якщо ви хочете додатково, але він, не супердоступний. Або ж робити якийсь висновок, що, треба той сервіс, який хріново працює, треба там все переписувати і робити його теж таким залізобетонним. От. А без цифр що робити? Кожен буде казати, що в нього найбільш highest priority, найбільш стабільна система і так далі, і так далі. І кому потім що докажеш? Але ж це все починається з мотивації надати кращий сервіс для користувачів, що, в принципі, транслюється в гроші. Тобто, ретеншн користувача чи ще будь-яку метрику продукту можна до цього підв'язати. І коли вже в цьому питанні там постають гроші, і тоді воно все прекрасно, люди мають мотивацію порахувати і зробити якісь висновки. Тобто, мій тейк, що на цьому всьому на технічному ентузіазмі не дуже виїдеш, оскільки чистий технічний ентузіазм ти не дуже продаш. І ти так не джастифаєш роботу, потрачений час на те, щоб щось зробити, щось там більше виміряти, чи більше там надати кращий сервіс. А якщо вже до цього питання підходити з точки зору бізнесу, що ось в нас є API, яке, можливо, можна зробити залежним від якогось там шматочка, і давайте тоді дослідимо, який саме вплив це матиме на бізнес і на всі інші штуки, оскільки все крутиться навколо цього. І тоді починаються імплементатися SLI, SLO-шки,
І вже по цьому ти розумієш, що десь там треба підкрутити, десь там можливо змінити якусь архітектуру, якщо ми це хочемо, а чи це варте цього? І на основі цих даних вже можна приймати рішення, чи варто з цим копошитись, чи воно нам дасть достатньо, воно нам цікаве, щоб цим займатись, чи ні. Я дуже багато замічав, що бізнес насправді не весь час так думає, він рахує і часто робить, приймає рішення в користь не вв'язуватись в щось через те, що ну, кости в цієї авантюри там можуть бути більші, ніж профіт, який ми з цього всього отримуємо. Так це ж є весело. То бізнес повинен казати, що в нас не 5-9, а там 2. У мене був кейс, коли якісь сейлси взяли і в фотошопі там демалювали графік, щоб він був дуже красивий, а потім до нас прийшли і питали, чому ця ваша графана погана показує менш 9, ніж треба. А насправді то не графана погана, то хтось дуже хотів продати фічу. А до речі, в когось був такий досвід, що ось ці там клауди, вони ж теж по кожному сервісу свої соли там з 9 лупять. Був в когось досвід, ну, коли сервіс не відповідав із селей і треба було гроші з них видавати. Бо в мене зараз 2 тікети висить, нас жорстко виставили з Redis'ом в GCP та DMS-сервісом. І я вже бачу, як вони будуть нам грошики відлістувати за всі ці аутеджі. Але я не знаю, як це правильно робити. Ну, вони ж тільки віддають кредитами за сервіс, який ти юзав. У нас, наприклад, було з New Relics, там був Downtime, там взяли кредитами, наприклад. Ну, вони там, тобто, можуть якийсь коефіцієнт вибрати. Там, ну, зачастую ж є в контракті написано, скільки там платять за Downtime, наприклад, якщо це є в контракті. Бо це ж, якщо це не прописано в контракті, ніхто нічого не буде повертати. Ось. А New Relic нам видали щось там 3-4 рази більше, ніж був даунтайм кредитами. Ну там фігня, але все одно приємно. У нас було, що щось там спитали в Google, чи воно буде безкоштовно. Я вже не пам'ятаю, що там, наприклад, файл з бакета видали, чи щось таке тупе. Вони відповіли, так, це безкоштовно. А потім причаржили на пару кілобаксів, і потім ми їм сказали, хлопці, так ви ж тут писали, що буде безкоштовно, і вони повернули це. Я цим не займався персонально, тому я не знаю саме, який там був флоу вибивання, але пам'ятаєте, як в якомусь 2017 чи 18-му S3 падав в цьому, в U-East. Точніше, там не тільки S3, там дофіга чого впало в US East, в Амазона і половина інтернету разом із ним. Пам'ятаю. Так, там весь регіон падав. Та. І от нам там були щось повернули. Але ж, знову ж таки, я не знаю, які там були стосунки компаній, бо компанія була теж здорова, і зазвичай в таких, типу, гігантів один з одним є всякі спеціальні договори. Ну і плюс, очевидно, що не я займався саме цим вибиванням бабла, да, там цим вже займались там, ну, хтось з менеджменту. Ну або з аккаунтів. Коротше, хтось не я. У мене була зворотня історія, коли ми зафакапили SLA. Як довелось повертати кошти? Тільки я зрозумів, не повертали. Це все замнулося на рівні компанія дуже вибачалася і щось там обіцяла і, можливо, трішки прайс редюсила за послуги, але, наскільки я зрозумів, ми не повертали, але це підняло питання обзервабіліті і моніторингу і онколу на якісно вищий рівень. І я трішки цьому допоміг статися. Це коли ти бачиш, що десь там щось валиться, але в тебе вже не робочий день, і ти такий не лежить. Бо якщо бізнес не відчує, що це питання ось його екзистенсу, чи поки ти говориш і топиш за SLA, нам треба SLA, нам треба SLO, для того, щоб нам дотримуватися SLA, нам треба всі інші фішки, нам потрібен онкол, нам потрібно девелоперів поставити на онкол, а не одного там SRE.
який Рубі не знає. Ось, і тільки якщо це інфраструктурне питання, там, чи якийсь потрібен елевейшн доступів, тоді вже потрібно задіювати SRE, ну, для певних кейсів, а перший рівень має бути за девелопером. Поки цього не трапилось, доти такі розмови бізнесом всі уникались, і всі спроби покращити якось наш технічний оферінг, вони всі та-та-та-та і зливалися в бачок. А в бізнес-то-бізнес це звичайна справа зі сторони клієнтів, будь-що до закінчення терміну контракту починати перевіряти, чи все в них працює, створювати 1000 тикетів, що тільки не робити, щоб потім, коли їм треба продовжити контракт, вони кажуть, щось у вас якийсь софт говняний, нам треба скидос. Це я таке бачив, це дуже деякі, особливо країни, полюбляють таке робити дуже-дуже часто. Якийсь такий менталітет. Ну, це трішки такий менталітет поторгуватись, так? Але, допустимо, якщо ти залежиш від якогось сервісу, то було би добре моніторити самому його availability, якщо те, що ти пропонуєш, воно від чогось іншого ще залежить. Ось ти там, допустимо, консюмиш якийсь API, щоб віддати якийсь результат, а це стороння API, і тобі потрібно це враховувати. І ти вже там, допустимо, SLA вищий, ніж твій провайдер, не зможеш підписати, не ризикуючи там своєю шкуркою. Так, звичайно. То був телеком такий, там було 1000 параметрів, що могло зламатися, і деякі компанії шукали, що могло зламатися навмисно, такі собі тестери твого продукту, і потім викатували тікети, що у вас тут не працює, село у вас тут не витримується, і так далі, і так далі. Це більше, мені здається, про контракти і про прописування контракту, про написання контрактів, да? Бо в того ж Амазона, в них то SLA прописані, але там теж багато дуже таких, ну не те, що закавирок, але ну, як цей, нюансів, да? Що типу, окей, ми вам даємо ці цифри, але ми не несемо відповідальності за те, що, ну, типу, що ви будете, тобто, умовно, ми вам типу, там, даємо RDS, але ми не несемо відповідальності за те, що ви там якось хріново вже всередині, там, я не знаю, дані розкидали, да, там, чи якусь структуру таблиць зробили неоптимальну і так далі. От, тому тут є такі нюанси, ну і плюс є нюанси про те, що, ну там, наприклад, ось взяти той самий Kubernetes, це ж купа компонент. Тобто, ну, що таке SLA, ну там, SLO чи там, для Kubernetes? І, ну якщо так пальцем не можна сказати, ну це, типу, доступність API. У нас є от Kubernetes API, якщо воно там не видає 500, якщо воно відповідає там до скількось там якогось трешхолда, який ми виставили, ну все, значить, типу, API доступне. Але потім ви починаєте деплоїти сервіс, і виявляється, що вам крім API потрібні ще якісь там, типу, якісь приколи, там, я не знаю, якісь там оператори, які роблять то, якісь там адмішн-контролери, які роблять все. Але той самий Amazon зі своїм EKS, вони кажуть, так, це ваше. Ми до цього ніякого стосунку не маємо. У нас, типу, от ми відповідаємо за API, API було доступне. Те, що ваш admission контролер не зміг щось там опрацювати, це не наші проблеми. І відповідно, так само всередині компанії, да, що коли ми виставляємо якесь SLO, ми маємо бути дуже, дуже precise, як це сказати українською, дуже, ну, дуже точними в. Ну, туди, от, скоріше, дуже точно в тому, а що саме це село показує. Тобто, що це availability чого саме, да? Що це availability того, що просто доступне API, ви можете там щось зробити, або це прям availability оцієї всієї гірлянди, що, типу, ми там гарантуємо, що там умовно з ймовірністю 90% ваш сервіс буде задеплоєний з першого разу. І це дуже різні цифри, їх по-різному треба врахувати і, ну, і, звичайно, набагато безпечніше. Ну, окей, якщо понятно, що в середній компанії можна там домовлятися, але якщо ви це продаєте кудись на загал, то набагато безпечніше робити якісь такі от, типу, чистий API, де і все, і потім казати, ну, а що, все, от тут такий скоп, ми вам надали, які проблеми. На попередньому місці роботи у нас, ну, то, що схожа ситуація була, ми виступали в ролі для провайдера,
ми виступали внутрі компанії, і у нас був якби замовник внутрі компанії, так скажемо. Такі відносини були. Були заключені SLA, там, дев'ятки, як домовлялись, виявилося, що вони пред'являють, що наш рівень забезпечення його сервісу там 75%. Ми з такими цифрами були не погоджувались. У нас там свої попугаї є. Вияснилось, що замовник на протязі дня робить автоматично 4 спроби перевірити, чи сервіс працює, там API там відповідає тестові дані. Один з разів не відпрацював, це мінус 25%. І потім було вияснення, що таке SLA, SLA. SLO, SLI, тощо. А мені подобається цей підхід. 4 рази на день, один раз не спрацювало, все. Це... І, до речі, це дуже така штука, яким чином цей параметр вичисляти. Можна постфактум, тобто після того, як воно все відпрацювало, беремо, я не знаю, що там, в якості метрики, і з метрик виганяємо дані в розрізі, там, я не знаю, в залежності від того, що саме ми моніторимо. У нас, наприклад, в залежності від сервісу, там його там скільки процентів там 500-ок, скільки відсоток 500-ок, 95-99 пересентиль, чи попадає він в домовлені з весела і так далі. І так живемо, а потім виясняємо, що наші села мають трохи завищені. Села трохи завищені очікування, тому що коли ми там додаємо функціонал, додається нова сутність, яка просто підвищує час очікування, і ми просто фізично не можемо вкластися в цей бюджет, що було раніше, там 2 роки назад домовлено. І все таке часто бувало. Приходиться понижати стандарти якості. Ну ж, це не дуже пониження якості, це все-таки якийсь трейд-офф, ти міняєш фічу на ще плюс 2 мікросекунди лейтенці. Ну, з рахуванням всього цього завжди є проблеми. Там ось ми почали інтерв'ювати кандидатів, то ну не всі знають, що там, якщо в тебе є залежні сервіси, то ти їх SLO перемножаєш, і якщо в тебе, ну, типу, є 3 сервіси в ланцюг, так, один, там, A викликає B, B викликає C, і в них у всіх є, там, 2 дев'ятки, то це не разу не 2 дев'ятки на виході. І те ж саме... Це 4 дев'ятки. 6. І те ж саме, там, з персентилями, тобто, ну, не всі... розуміють, що таке персентиль, то може, я не знаю, може там треба все це прописувати більш детально. Як знаєте, ось всі ці клауди, вони що, ну, там екзампли всякі пишуть саме для того, щоб, ну, якийсь додик не прийшов та не казав, що там, дивіться, а я гадав, що там, що 2 дев'ятки це по-іншому рахується. А вони такі йому, ну, дивись, ось екзампл, basic example, advanced example в нашому доку, і там прописано, як це все рахується. То ти нам тут Лазаря не співай. Слухай, якщо не секрет, де ви це співбесідуєте? В якій країні? UK. А, окей. Попросив, ну, що я спитав, бо, ну, насправді, от якраз оці теми статистики, вони якось в шкільній програмі представлені дуже хріново, я б сказав. І тому, що а таке персентилі? Це, мабуть, більш вищі навчальні заклади. Я просто маю освіту в цьому, і це виключно вищі вузи, ані школа. В школі такого не вчать, і мені доводилося дуже багато в 17, 18, 19 роках, пам'ятаю, коли впроваджували ці системи моніторингу, персентилі, графіки малювали.
поясняти, що графіки персентів відрізняються від відсотків там. Майже щотижня кожній новій людині приходилось пояснювати, що це таке, як його оцінювати. І, до речі, ці дев'ятки в розрізі якої одиниці часу, тобто bucket time, це також дуже важливо, тому що, ну, приклад елементарний, коли там тебе на протязі години там сервіс не відповідає півгодини, це 50%, а коли це півгодини розмазане по року, то там вже 99 і скільки-то дев'яток. Це дуже різні речі. Я про те, що це не школа. Мені колись сподобалась книга, мені її радили, і я з неї почав трошки одуплятися в цьому світі статистики. Це статистика на котиках. Там вона, там, типу, 30 сторінок, дуже маленька, з картинками і про котиків. Навіть CatOps чат, то може... Скидай в чат. Вона буде наразі. Так, скидай так, в чат. Я скину. А про школу? Ну, персентілі так, але ж ймовірності, це воно здесь є в школі програмі, хіба ні? Ну, ми в універі вивчали. Я пам'ятаю, в школі там статистика була і поняття моди, медіани, і деяких, можливо, персентилі і були під час, ну, мода там 50%. Ні, пардон, медіана 50%, можливо, так, щось було, але це був, здається, мінімум клас 11, не всі ж 11 класів закінчують. Ну так. Ну, коротше, я просто чого питав, да, що так, ми знаємо, що школи в UK теж пропускають цю тему. От. Але, ну, але да, насправді важлива штука, і це, я не знаю, от кілька слухав, да, там подкастів, ну, там українських, там, і там були теж якісь випуски про там математику в школах і так далі, так далі. Ну, і плюс там іноді буває, що та, наша вона потрібна потім в житті. Ну от, якщо будете працювати, якщо хочете працювати з observability, то, блін, потрібно. Хто зна, може і не буде потрібно. Зараз куча всяких сервісів вже самі рахують, вираховуються, дивляться там скільки ерор-кодів і так далі, і вже там той же New Relics, він віддає село і так далі. Так треба ж розуміти, що це значить. Тобто, типу, проблема ніколи не в тому, щоб рахувати, проблема в тому, щоб розуміти. Це буде більше потрібно сеньорам і тим, хто буде поясняти це бізнесу, але частині інженерів це можливо. Вони тільки будуть дивитися, їм скажуть, отут має бути отако, не більше, ніж це, і все. Ну, слухай, поганий той інтерн, що не хоче стати архітектором. Це правда. На рахунок SLA... Тут згадували про 4 виміри протягом дня, і якщо один не працює, все 25%. Ми, похоже, в B2B менеджили тим, що відправляли всім нашим клієнтам репорти кожного місяця за попередній місяць, щоб вони бачили, що до нас нема чого домахуватись, і потім в кінці року річний. І так, в принципі, авойдали якісь дзвінки з бухти-барахти, коли ти не знаєш, що від тебе хочуть. Бо щось раптом впало. Мені здається, що оці от штуки про там ми 4 рази заміряли і воно не працює, це вже більше в сторону якраз контрактів, та, бо... Так. Ну, бо в плані... Так, з одного боку... Йдуть дев'ятки, з іншого боку, а як ми ці дев'ятки будемо вираховувати? Ну, відсоток взагалі будемо вираховувати. Хто його буде вираховувати? Ну, замовник вирішив, що у нього буде окремий сервіс, який, тобто, окремий механізм підрахунку збоку стоїть і перевіряє доступність нашого сервісу. І виявив, зробив пред'яву, що воно не працює, тому що в чверті випадків воно не працює. А потім, коли доковиряли, виявилось, що саме його методику підрахунку виявили. Технічно потім у нас була впроваджена система, коли кожну годину з логів витягували там метрики, витягували таймінги, статуси, і підраховували в розрізі там сервісів,
той сутності, яку ми вимірюємо, там таймінги там, або це статус, наприклад. І циферки у нас були там на дашбордах. Потім ми прив'язувались до них, наприклад, в розрізі години. Тому що відсоток це також потрібно. Відсоток це дев'яток, його потрібно прив'язувати до часового проміжку. Цікава тема в плані того, коли це все вимірює якась third-party система. Тому що це ж не завжди можливо перевірити, чи healthy система, чи ні. Наприклад, всякі payment системи. Ну, як ти його без реального платежу перевіриш? Ніяк. Тобто third-party може якісь витягувати там read операції. Чи перевіряти якийсь, ну, простий там read query. Але там write query вже не може, наприклад, перевіряти. Тобто воно... чи може бути якийсь там GraphQL, які вони будуть кидати, там чекати 200, а там по факту приходить error в тому 200, наприклад, чи щось таке, от, чи неправильний код. І воно там може збирати, а сервіс по факту не працює. Ну, слухай, це ж, це ще залежить від, ну, по-перше, багато цих провайдерів, я думаю, дають якийсь, типу, тестовий ап, ну, там, типу, якісь тестові транзакції можна зробити, то можна якось, боже, так, але тут же якраз штука в тому, що оці агріменти, ці об'єктиви надає власник сервісу. Тобто це не якийсь такий, типу, я не знаю, там, payment provider каже, у нас дві дев'ятки. Ти такий, а, зараз я поміряю, скільки у вас там реально. Ні, ніфіга, типу, от у вас там 0,98. Ну, коротше, да, там. Тут, ну, це вони, типу, на своєму боці, на базі своїх даних мають міряти. От, і... Ну, і то теж, от, продовжуючи, да, там, дискусію про те, а скільки воно потрібно, да, там, до якого, типу, іти, так, ну, до якого, до якої точки, да, там, доходити, до яких цифр доходити, то ж воно знову впирається в те, а що робить ваш юзер. Тобто, наприклад, якщо я відправляю імейл, я не розраховую, що людина цей імейл отримає, типу, там, в ту ж саму секунду. Але якщо я пишу комусь там в Slack чи в Telegram, ну, то тоді я, в принципі, розраховую, що людина це побачить, ну, там, досить швидко. Відповідно, мені, як юзеру, мені, в принципі, пофіг, навіть якщо той емейл йшов, там, я не знаю, 15 хвилин, там, 10-15 хвилин. Відповідно, SLO може бути, ну, точніше, як, SLO все ще буде таке, що, типу, там, latency, не знаю, там, ну, в плані, що latency впливає, да, на те село, але, типу, latency для емейла буде набагато вище, ніж latency для instant messaging. Я не певен, що я нормально зміг донести ідею, але, краще, ідея була в тому, що якщо є якась така, от, типу, сутність, типу, payment gateway, то, ну, не завжди сама ціль, щоб він там, ну, то, коротше, що ті от дев'ятки, які він дає, це не завжди значить, що прям ти можеш лупашити той gateway просто там кожні пару мілісекунд, і він має тобі щось повертати. Ну, тому що це не його, ну, він не інше розрахований, для іншого створювався. Ну, так, я просто, коли у нас впроваджували ці метрики, зазвичай підход був таким. Нам потрібно, буквально вмисті слово, видумати, нам, які ми зможемо забезпечити метрики, ну, які ми зможемо забезпечити SLO, там, таймінги, наприклад. Що робить власник сервісу, який його постійно підтримував та розробляв, він бере статистику за якийсь доволі великий проміжок часу, що в нього вже був, і на базі цього він каже, ну от останні півроку ми працювали, і у нас там 0,04% там помилок, наприклад, 99% у нас там 200 мілісекунд, там, а 50% взагалі 40 мілісекунд. Ми там такі накидують там чуть-чуть бюджети собі і впроваджують саме приблизно такі метрики. А потім іноді переходить покращення. З'являється новий там сот, і в новому соті, ну, це я маю на увазі сайт, і на новому сайті у нас, для доступу до нового сайту у нас з'являються зайві мілісекунди, десятки мілісекунд, ми просто не можемо вкластися в ті SLA, які взагалі, які раніше були договорені, впроваджені. Я просто про те, що звідки ми ці дев'ятки беремо, ну, я, мабуть, думаю, що ми беремо їх з того, що популярно на ринку.
так помовити. А потім ми їх не можемо витримати, тому що то було, як там в тому фільмі, нереальні плани. Слухай, ну, тому що воно є таким, як живим конструктом, що не ну, те, що я казав, що не можна. Це не є проєкт такий, типу, що от нас все, ми зробили село, молодці. А воно завжди буде якось змінюватися, якось. Ну, я не хочу. Саме село, воно швидко не міняється. Бо ти ж цей контракт підписав. Так, це контракт, який там ми повинні виконувати до нового, так би мовити, контракту. Але я просто на стороні тих людей, які роблять зміни, що нам потрібен бюджет, але у нас його нема, жаліюся. В книзі про «Маленький принц» там була історія про чувака, якому потрібно було фонар кожного ранку вимикати, а ввечері включати. Може, пам'ятаєте цю історію? І планета стала гортатися швидше та швидше, і йому прийшлося це робити не два рази на добу, а буквально два рази в хвилину. Так і ми. Потім ми просто не можемо вкластися в наші бюджети. І ми просто повинні щось видумувати. Ну, або змінювати цифри, тобто в сторону погіршення якості. Хоча якості не погіршиться, такі дуться фічі, за якими розплачуємося там, наприклад, мілісекундами. Слухай, ну якщо це, знову ж таки, я зараз вигадую на ходу, але якщо це дійсно там, типу, ну, за селе я погоджуюсь, да, це агрімент, це контракт, він підписаний. Я маю на увазі більше такі якісь внутрішні оці от objectives, які, ну, є більш свободи їх міняти. Але я думаю, що якщо це контракт, то можна ж заходити так, типу, що там поважний кастомер, от дивіться, ми можемо зробити отакі фічі, які там, може, вам будуть, типу, корисні, але тоді ми не можемо гарантувати вам такі от цифри. Або ми можемо залишити все, як є, і тоді будуть такі цифри. Я просто, це не сторонні, а внутрішні замовники, і їм фічі важливіше, ніж на бумагах або в реальному договорі змінювати слова, ну, тобто цифри. І так відбувається, що фічі додаються, а слова взагалі не трогаються. І потім виясняється, що у нас були села, а зараз цифри інші. Там раніше у нас пошук проходив серед там умовно мільйона одиниць сутності, зараз у нас 20 мільярдів, і порядок цифр у нас вже виріс більше. От, ну, таке просто різні бували випадки. Я просто про органічний рост і фактичну зміну всіх показників. То я просто песимістично розказую речі якісь. Їх просто іноді буває корисно з самого початку. Або проговорити, або відмовитись, або від формалізму, якщо це внутрішня розробка. От, не знаю. Або якось постійно цю бумажну роботу, всі агріменти постійно підтримувати у тому стані, якому вони повинні бути. Можливо, Microsoft зі своїми агріментами внутрі корпорації, коли одні розділи, підрозділи душать інших в цьому і виграє. Ні, ну слухай, ну мати якісь агріменти між дивіженами, я не бачу в цьому якогось прям абсолютного зла. Просто якщо це всередині компанії, це не має бути якоюсь такою релігіозною. Про те, про що, знаєш, я казав, воно ж що виливається. Коли зміна, яку в програмному забезпеченні, в сервісі, коли тобі потрібно зробити фічу, і ти бачиш, що ця фіча, завдяки реалізації цієї фічі, ти просто не вкладишся в села, то, можливо, ти як власник сервісу просто будеш повинен відмовитися розробник або опс цього сервісу, будеш проти того, щоб цю фічу реалізовувати, тому що у тебе є свій там об'єктив, щоб ти в SLA виконував.
От, і тому іноді це деградація взагалі. Суто із-за таких от потреб торгуватися, виторговувати свої от, дотримання села. Ну, це звучить як доволі класичний use case error budget, просто з іншої сторони, коли ти не можеш заімплементити фічу, бо ти тоді брейкеш SLA. Ні, тоді вже треба домовлятися якось. Ото от історія, коли я розказував, що коли з'явився новий сайт, новий хост, новий сайт, і ми не могли частину сервісів перекинути в інших ЦОД, або зробити так, що ми працюємо одночасно в двох ЦОДах, тому що тайм-баджети у нас, ну, тобто час у нас забитий весела там мікроскопічний, який в одному ЦОДі виконується, а якщо додати інший ЦОД, то додаткові 20 мілісекунд на кожному запиті роблять взагалі неважливим його виконання. І завдяки цьому ми просто не могли реалізувати цей... І ці цифри, вони просто реально зробили так, що сервісом неможливо стало користуватися, якщо ми його рознесемо по декільком СОДам. Ну і потім там прийшлось ковиряти, змінювати так, щоб зробити щось, щоб можна було використовувати або обидва СОДи, або з одного в інший переїхати. От. Просто приклад того, що ми не змогли переїхати тільки тому, що у нас переважно SLA і неможливо, просто у нас завдяки цифрам по часу. У мене є таке питання. В контракті ви взагалі часто бачите ці мілісекунди, про що ви це тут говорите? Чи взагалі контракти оперують більш такими високорівневими штуками, типу там платіж повинен пройти сьогодні на завтра? Це одне питання. А інше в мене ще є. Хтось юзає такі штуки, як синтетик тести, або кенері, або щось таке. Я знаю, їх в великих компаніях юзають, бо тому що в ті метриці, що в Прометеусі, і ті, що end-to-end, юзер в браузері, коли видно, то може бути в два рази різниця, і в три рази. Цікаво. Слухай, ну, я не знаю про B2B. Дуже багато, бо я так більше в B2C компаніях просяв. Але ж, наприклад, в Amazon в них є оці от публічні оферти, в них є циферки для тут, типу, цифри SLA. І, в принципі, ну, я не певен, чи прям для всіх сервісів, але для багатьох є. Я так розумію, що це, типу, як публічний контракт, типу, що якщо ти працюєш з Amazon, ти на нього погоджуєшся. Мені здається, що в B2B дуже часто залишають якийсь такий простір для маневрування в контрактах. Це навмисно зроблено. Я думаю, це також залежить від того, з ким в тебе контракт. Бо, допустимо, ось компанія Юри в нас була клієнтом, в нас ще був інший банк, там Шпаркаса, допустимо. Ось. І це спеціалісти, які там підписують, вони там на різному технологічному рівні, і взагалі компанія самі по собі на різних технологічних рівнях. І компанії там можуть підписувати різні пісульки. Хто в курсі таких штук, вони там підпишуть пісульку, яка для них важлива, яка буде відображувати їхні інтереси. Компанія, яка не дуже в цьому шарить, вона підпише, що ти їм там даш на підпис. Компанія, яка десь посередині, вона там візьме те, що ти дав їй на підпис, почитає і там подумає, а може давайте підпишемо щось таке. Щось своє там підсунуть. Тобто в B2B залежить, з ким ти маєш справу. За синтетик моніторинг мені теж цікаво. Теж хотів задати це питання. Бо ми щось робимо, але як тут казали, що якщо є пеймент-процесор, то ти ж не можеш там щось купляти за гроші, а можеш тільки щитувати щось, там, наприклад, баланс перевіряти чи щось таке. То що робить який синтетик. Datadog це вміє дуже так просто робити, але цікаво, хто ще щось робить таке. Ну, якщо платіжна система стороння, то
Можливо, з цим і буде проблема, ну, окрім того, що робити тестову середу, там, де в тебе environment, там, де в тебе endpoint і платіжні системи будуть і тестові, але робити їм стрес-тести, тести навантаження, і щоб отримати свої метрики, скільки ми можемо анемокати ці, ці тести. Не стрес-тестування зробить, а зробить тестування, якщо ти уявний такий собі синтетик юзер, якщо ти там десь з Гватемали питаєш свій кубкластер, який у Європі, і хочеш заміряти латенції і так далі, і так далі. Ну, в нас і комерс, наприклад, і в нас таких тестів там 50, 60, може й більше було. От, але вони всі були під різний функціонал. Тобто, наприклад, як казали вже, там, пеймент-тести, там, тільки якийсь ліст робили, чи щось таке, простенькі операції. Аутентифікейшн, наприклад, також є проблема, бо там завжди є рейт-ліміти, в тому ж аут-зіро, там, скільки транзакцій в секунду можна робити, якщо постійно щось дергати, ну, там, симулювати логіни, то воно в рейт-ліміт додається, ну, так, нормально. Ось. І, ну, і по факту просто, там, різні юзкейси, різні ці синтетик-тести під різні регіони. Ось. А так, як в нас був e-commerce, у нас, тобто, були різні тести, була частина тестів під US, частина тестів там під Нідерланди і так далі. Так, слухайте, але, ну, синтетики, ну, ще не треба ганяти кожні секунди. Це нагрузи звичного тестування, чи, ну, та нагрузки, чи там, наприклад, наприклад, це коли дивишся, чи не зламав ти щось, я забув, як там називається це тестування, регрес-тестування, наприклад. Це разве не частина самого тестування? Для того, щоб знати, які в тебе зараз латенції, чи в тебе все працює. Бюджетики, тайм-баджети, вираховувати сторонніх сервісів. Чому сторонніх? Твого сервіса? Ти до свого сервіса робиш якусь квері? Ну так, тобто там до свого якогось бекенду чи так далі, а він вже йде в якийсь чи пеймент, чи в інший сервіс. Це майже завжди в свої сервіси ходиш. У нас, наприклад, також в базу даних там можна було ходити, тобто якийсь бекенд дергається, ендпойнт, який там просто рід з бази робить і дивиться, чи все ок. Ніколи не розумів, чому в цих синтетик чеках, ну саме в New Relic, вони, типу, пропонують заміряти latency, але, ну, зазвичай там, ну, ставиться браузер аплікейшн, тобі ж ти все одно міряєш загальну latency до своєї апки і зворотньо через інтеграцію, типу, з фронтенду, зі свого фронтенду. І навіщо тобі ось, ну, ця ще метрика лейтенсі від проби, яку там робить цей New Relic, я ніколи не міг зрозуміти. Ну, це ж дивлячись, які юзкейси конкретно. Тобто різні юзкейси, різні підходи. Тобто десь не буде цих якихось проміжних сервісів, десь ти одразу будеш напряму дергати. Це коли ти не контролюєш клієнта, типу таке. Ну, ти хочеш повністю абстрагуватися і, типу, там якийсь чистий клієнт підняти десь, що там ні кешу, ні того не було, ось такого плану. Mm-hmm. Ну, синтетики ще різні бувають. Наприклад, ми на одній з минулих робіт юзали сервіс, який називається CatchPoint, і це фактично такий Cloud Selenium, там, здається, навіть синтаксис був такий самий, як Selenium. Можна описати більш складний якийсь сценарій. Тобто не просто написати там «довбись кожної хвилини в такий-то ендпойнт і заміряй latency», а можна було прямо писати сценарій, що типу, відкрий сторінку, залогінься з якимось там тестовим юзером, подивись там його баланс і там, наприклад. І відповідно, що такі синтетики були, ну, в плані, що це якби теж синтетик-тест, але я тут бачу два таких юзкейси, що з одного боку дійсно можна так моніторити своєї на доступність свого сервісу і взагалі, який, типу, юзер лейтенці свого сервісу. Але так само можна якийсь UX моніторити. Тобто робити вже якісь такі більш складні чеки. От. І мені все-таки здається, що цей, ну, що все-таки такі тести не має сенсу прям кожної секунди ганяти. Ну, типу, кожної секунди довбити свій endpoint. Типу, щоб що? Ні, ну кожної секунди ніяк і не вийде, бо воно ж все-таки займає якийсь час заспавнити, зробити, зібрати дату і так далі. Тобто там
все-таки юзкейси там 15 секунд, 30, хвилина, ну, таке щось. Деяких сервісів, ну, рідше. Але ти якраз казав про більш складні тести, ну, зараз, наприклад, в New Relic там є всякі asserts. Тобто у нас було в use case, коли в third-party сервісу, наприклад, там то був IDN, мені здається, наприклад, там ну, не можна було подивитися, чи він up, чи ні, тобто в нього там не було цього нормального subscription-у RSS, щоб подивитися, чи впало, чи не впало. От, і ми цим synthetic тестом просто ходили і робили там, шукали стрінгу з JavaScript-ом, там, чи він up, чи не up, у них прямо на сайті. На їх моніторинг пейджі дивилися в конкретній секції конкретного API моніторингу, чи він ап, чи не апався. Мені ще здається, що тут така штука, що синтетик це може бути хорошим стартом. Ну, в плані, що якщо у вас взагалі нічого немає, і просто там тим самим пінгдомом намагатись відкрити свою сторінку і дивитися, чи відкривається, чи ні. Але аби я б це будував, я б робив це якісь супервисокорівневі такі тести, щоб чисто подивитись, чи працює воно взагалі, але якраз для якихось більш, скажімо так, таких, як це сказати, таких метрик, які можна краще поміряти, да, я би все-таки використовував, щоб щось всередині. Ну, там, чи щось, що репортить сам сервіс, щось таке. Але, ну, це як чисто думки. Ну, це, мабуть, ще залежить від архітектури, дивлячись, скільки у вас там різних сервісів, як вони залежать один від іншого, як вони зв'язані. Тобто, буває таке, якщо це дуже прям незалежні там B2C-сервіси, B2B-сервіс, тобто вам вже потрібні якісь різні моніторинги. Чи, наприклад, там у вас, як у нас, дуже багато різних модулів, і вони дуже незалежні. Тобто, і там під кожен свій модуль в системі, там під карту одні тести йдуть, під якісь пошуки, інші тести йдуть, і так далі. Повний workflow-тест, допустим, всього user journey звучить більше як use case для end-to-end-тестів, а не замірювати, як воно там щохвилини, щогодини працює. Якось більше так. Тобто при деплойменті, щоб нічого не поламалось. Чи прогнати пару раз, щоб при канарі збалансовувати трафік. Я не слухаю, ну іноді буває так, що тобі простіше дійсно мати якийсь клауд Selenium, який проклацає тобі сторінку, ніж робити end-to-end тести. Бо коли ти робиш end-to-end, ну якщо ти це не робиш в продакшені, звичайно, то тобі все одно треба якийсь там або там десь щось замокати, або якийсь тестовий ендпойнт, да, там те, що казали там про ну, самі платіжки. Потрібно, щоб або платіжка давала якийсь тестовий ендпойнт, який можна довбати цими тестами, або треба якось його мокати, той ендпойнт, і тоді воно, ну, те й таке. А так, поставив собі якусь штуку, яка вже на готове ходить, дивиться, і там каже ок, ні ок. Мені здається, це таке питання більш навіть філософське, але ж для нас, якщо ми B2C, то наш кастомер, цей браузер, це найважливіше. Щось там може як компонент, там внутрішні метрики, десь там щось не так робить, як треба. Але для кастомера, якщо це робить, то воно робить. Для нас найважливіше це experience кастомера. І якщо ми можемо його емулювати, то чому ні, це навіть, мені здається, що це важливіше навіть, ніж внутрішні метрики якісь, для розуміння того, чи працює наша система, і чи вона достатньо швидко, чи добре працює. Ну, чекати через кастомера, ну, завжди трошки довше, але, ну, правильно, завжди всі думають про кастомера, тобто всім потрібно, щоб кастомер був, ну, user journey працював, ось. Але чекнути той же бекенд і подивитися, що там 500, то ти зразу знаєш, що все відвалилося по факту. Воно завжди набагато, ну, можна швидше чекнути. Бо ці браузери, синтетики, там, ну, які прям ходять, там щось перевіряють між сторінками, то воно все набагато довше збирає. Тобто, якщо там бек можна перевірити і зразу отримати якийсь статус, то там ці штуки, вони вже займають якийсь час. Може бути навпаки, що на беці ніякої 500-ї немає, а в нього в браузері воно не відкривається. Ну, таке може бути.
Про це Google, до речі, якраз в їхній книжці писав, що типа, ну там, я вже не пам'ятаю до чого, але там було там, що ви ж розумієте, що багато людей використовують google.com, щоб перевірити, чи працює в них інтернет. Тут момент щодо браузерів. Всім привіт, до речі. Перевіряє, не перевіряє і фронтенд проти бекенда. З мого досвіду, саме на браузерах, на фронтенді дуже класно показують такі штуки, як там Sentry, наприклад, або Airbrake. Ті штуки, які збирають метрики падіння і іншу якусь стату саме з клієнтів. І це, ну, часто насправді показує проблеми там, де чи не було враховано, чи взагалі не знали, що може бути проблема. І в багатьох випадках, якщо в додаток є встроєна підтримка того ж центру, то, ну, це дуже реально допомагає в розумінні, як і що працює. Там же ж воно показує і по ендпоінтах, і по браузерах, і по платформах, і по ЕНВАх, і так далі, і тому подібне. Ось. А щодо ще пару таких думок і коментарів щодо пеймент-систем. Мабуть, у всіх пеймент-систем SLA закінчується тим і починається, що вони кажуть, який відсоток транзакцій вони не пропускають. Там щось, типа, в такий-то період, там до 1% ми можемо не пропускати транзакції, це ми вважаємо за ок. Або там ми не обслуговуємо або не гарантуємо, якщо це не робочі години. І жорстко описують, що таке робочі години і так далі. Ось. І взагалі моя думка така, що якщо ми так параноїдально хочемо моніторити third-party сервіси, то це якась вже проблема. Або нам цей сервіс нав'язали, або цей сервіс поганий, і ми не можемо його замінити на якийсь більш нормальний сервіс і так далі. Наприклад, якщо ми там використовуємо якийсь сервіс для розсилки імейлів, і він постійно падає, або дуже там поганий процент доставки імейлів, то, можливо, не треба там моніторити, доводити щось хазяєвам там цього сервісу, інженерам і так далі. Можливо, просто треба там свічнитись на інший сервіс і продовжувати роботи з іншими людьми. Тому що, ну, мені здається, що повинна бути якась довіра і не треба нікого хапати за руку. А ось дивись, ви там написали, у вас SLA 100, а ми ось тут там своїм забіксом чи ще чимось там пінгували чи скачували ваш індекс HTML, і він там 3 рази за добу не скачався і так далі. Ну, якось так. Дякую. Коли у нас є нав'язаний чи потрібний нам сторонній сервіс, мати метрики щодо його, з цього сервісу, це ок, і хоча б для того, щоб прорахувати, якщо проблеми. Ми можемо дуже круто моніторити свій сервіс, але, наприклад, завдяки тому, що сторонній сервіс там не працює і не допрацьовує, як ви там називали, full end-to-end тестування, чи що там, коли весь процес це якби чорний ящик, ми з одного боку ручку дьорнули і дивимося, через скільки секунд вилетить там, де повинно вилетіло. Сторонній сервіс потрібно моніторити, не хоча б не для того, щоб його там атата робити, а до того, щоб прикладувати наші підозри, що він не працює, коли ми починаємо йому сервіс звертатися в його сервісну підтримку. Ну, я просто, у нас є такий GMS, здається, сервіс для розсилки смс-ок, і багато разів було те, що він там починає там тупити, 500-ти. Ну, коли 500-ти, то це окрема проблема, ми просто це бачимо. Коли тупити, ми бачимо це там з інших метрик. Іноді ми можемо побачити, що він тупить, тому що, наприклад, якийсь там провайдер Київстар чи як там Водафон зламався, і у нього зламався. І у нас там частина смс-ок вчасно доставляється, а частина в розрізі провайдера викидує, що не доставляється. І ми можемо просто прикладувати ці дані і казати, а та-та, у нас там не працює. І це допомагає там, принаймні допомагає їм також отримувати цю інформацію і
щось там і не вистигає розслідувати. Я б сказав, що це просто два підходи у веденні бізнесу, коли ти вступаєш в партнерство з кимось і використовуєш чийсь сервіс у good faith і bad faith. Коли ти плануєш співпрацювати плідно, чи коли ти намагаєшся домахатись. Ось. І в обидвох випадках ти варто моніторити, що твориться. Просто в одному випадку ти домахуєшся, шукаєш проблеми і створюєш конфлікт, а в іншому випадку ти дивишся, який в тебе досвід з провайдером, і намагаєшся якось його покращити. Можливо, кажеш, там, шановні, певний період часу, коли ми там обробляємо кучу даних, ми там до вас щось запитуємо і щось погано там відпрацьовує. І трішки гірше, ніж раніше. Давайте, можливо, якось поміняємо, можливо, час, коли ми робимо ці запити, чи якось знайдемо загальне рішення цієї проблеми. От, а я хотів ставити про синтетики, ну, і взагалі про доцільність, що я теж хочу ще раз повторити, що мені здається, що треба починати з доцільності. Тоді не буде, ну, тобто, якщо ви розумієте, на що нам потрібно, тобто ви такі, окей, я хочу дивитись, наскільки довго юзер з Бразилії відкриває там нашу сторінку. То це одна штука. А мати синтетики заради синтетиків і, ну, знову ж таки, щоб що? Щоб перевірити, що сервіс працює для клієнта. З Бразилії? Якщо ну, нас... Так ти... Це єдиний показник того, що сервіс працює, хоча, ну, того, що клієнт може його з ним їм користуватися. А там 500 помилки в ОЗІ можуть бути, а можуть і не бути. До речі, в одній конторі був такий синтетик бідної людини. В нас була AWS Lambda, яка тупо стукалась на головну сторінку і писала в Datadog дві метрики, типу там success, unsuccess і latency. І от у нас був такий чисто пінгдом, який ми написали самі на колінці. Тому, в принципі, ну, якщо дійсно треба просто знати, чи відкривається, чи ні, то ну, чому ні? Можна навіть так зробити. Тобто, типу, блекбокс-експортера, так? Да? Ну, так, да, так. Да. Або експорт, ну, насправді, якщо ви дійсно, якщо ви використовуєте якогось ну, вендора, да, там, типу того самого Datadog, то в них вже це є з коробки, тому там не потрібно так паритись. Це ми просто робили, коли в них ще не було такого. І типу підключати якийсь додатковий пінг, там його там менеджити, якісь там, я не знаю, контракти підписувати. Ми не хотіли. Ми такі, окей, так а що ми хочемо дізнатися? Ну як? Ми хочемо дізнатись. Там є така метрика у цих веб-аплікаціях time to first byte. Що ми, типу, хочемо знати time to first byte, і ми хочемо знати, ну, типу, чи відкрилось воно взагалі чи ні. Окей, раз-раз накостеляли простеньку лямбду на Python, яка тупо довбиться на головну сторінку і міряє цей час, і, ну, відповідно, да, там міряє, чи ок була відповідь, чи не ок. І надсилає метрику Datadog, та й все. Це коли у вас свого нічого нема, то ну, я маю до нас на увазі он-преміс чого-нибудь там Забікса, якого-нибудь там Нагіосу дрівнючого, чи будь-чого. Так ви ж можете так само, ви можете. Ну, воно, я просто на прикладі Нагіоса воно вбудовано також, і часто я просто з он-премісами живу. І всі он-преміс, що потрібно, там якісь GitLab, Jenkins, там джири всякі, все, воно просто перевіряється, чи завантажується головна сторінка, чи не 500-ка, там все, цього достатньо. Інших метрик якось немає, не моніторю, хоча це можливо. Я назову приклад, наприклад, якщо я клікаю десь у Гуглі на якийсь сайт щось купити, і цей сайт не відкрився за 3 секунди, то я в нього вже нічого покупати не буду. Я піду на інший сайт, можливо, навіть за секунду. І це дуже така гарна метрика, що
А у них там, може, на беці все буде добре, ніяких помилок, нічого. Але для мене, як для юзера, якщо цей сайт не відкрився, то я піду на інший сайт і іншу рекламу відкрию та куплю. А можна ще питання таке про observability? Ось там є всякі лог-левели? Debug, error, warn. Як у вас перемикання йде між цими левелами? Чи треба редеплоїти апку? Чи динамічно воно якось підхватує, що там, я не знаю, там якийсь тогл змінився на дешборді цієї апки? Тобто як ви міняєте ці левели в залежності від того, як вам зараз треба там дебажити якусь проблему? Бо зазвичай ми ж там трейд-офф підтримуємо, так? Не писати весь світ в лог-сервіс, а там якийсь інфо, може левел, може ворн навіть. Але коли щось пішло не так, ми хочемо дебаг левел. Слухай, ну це ж від апки залежить. Як напишеш, так і буде. Ну, от саме вас, які у вас підходи? Бо я читав про багато різних підходів, і мені цікаво, як інші люди роблять. А я ж тупий адмін, я апки не пишу. Ну, але тобі може в нагоді бути ці логи, які вони пишуть. Ні, ну дивись, якщо слідувати 12-factor app, то, ну, і мати всю конфігурацію в environment, то ти не можеш без рестарту змінити свою, ну, свою вербозіті логи, відповідно, тоді треба рестартувати. І в нас, наскільки я знаю, в сервісі написано так, що треба рестартувати. Але при цьому ти ж можеш ти мати якийсь цей, як Nginx, да? Який має конфіг, і ти можеш зробити релоуд, і там це порішати таким чином. Або в тебе взагалі може апка хавати конфігурацію з якогось консула, чи зукіпера, чи etcd, і ти таки просто міняєш там поле, і вона його там перечитає. Щоб вона перечитала, вона потрібно перестартувати. І то би круто, як Postgres та інші можуть деякі конфігурації на літу міняти, тим просто команду або якийсь endpoint дьорнути, але ж це потрібно писати так програму. Ну так, так, ну там може бути якийсь control loop, да, який перевіряє перед. Ну, я ж тому і кажу, що це як апка написана. Якщо апка написана так, що її треба рестартувати, ну, будемо рестартувати. Якщо написано так, що можна зробити оцей, от, типу, як hot reload, то можна робити hot reload. Але мені здається, що зараз. То зрозуміло. Підходи, мені здається, зрозуміло. Ну, багато хто тут розуміє, як це може бути. Але саме як вас зроблено? От ти, Юра, кажеш, що вас треба рестартувати. Типу, поміняв це найпростіше це реалізовувати. Якщо. Якщо за якоїсь причини конфігурацію потрібно міняти на літу, ну, от ти так пишеш програму, ваші розробники так пишуть програму, що там 200 гігабайт кешу, який кожного разу при статі потрібно перестворити, і вам не хочеться просто раді того, щоб дебаг левел поміняти, рестартовувати, то ви будете добавити цих розробників, щоб вони зробили ручкою, завдяки якій можна буде міняти вербозіті. Це просто... Кейси, не вчіть мене, як це робити. Як вас зроблено? Ви ж всі працюєте. Я так думаю, як найпростіше. Я просто, якщо це стороннє програмне незабезпечення, у нас просто немає альтернативи, крім того, що вони як вони зробили, вони так, ну, ті, хто пише це програмне забезпечення. Своє внутрішнє, наприклад, environment і restart application. Ну, але там application рестартує ще то на секунди, можливо, хвилини. Якщо це я просто адмін баз даних за бекграундом, то в більшості баз даних це конфігурації, які можна міняти прямо з внутрі сервера, ну, тому що це 200 гігабайт кешу. Деякі, наприклад, Elasticsearch мають endpoint і як це правильно сказати, вони дозволяють по HTTP протоколу змінювати конфігурації в overcluster і на літу. Per нода, per cluster і не тримати навіть ці конфігурації в конфіг файлі, вони тримають це внутрі своєї себе. Мені здається, було питання, як зроблено, а зроблено
Ну, зроблено як найпростіше. Якщо так, зроблено як найпростіше. Якщо вам потрібно буде, то долбайте своїх розробників, нехай вони пишуть так, щоб можна було динамічно міняти конфігурацію. Це потрібно, на це потрібен бюджет часу, там розробників тощо. В third-party сервісах може бути дуже-дуже по-різному все зроблено. Все, що назвали, це все може бути у third-party. Якщо в тебе там engine буде одно, якщо Victoria Matrix інше, і так далі, і так далі. Я саме мав на увазі, як вас девелопери це роблять. Ну, просто я в компанії і девелопер, і девопс, і взагалі все на світі. Але... Рестартуємо. Добре. Два мікросервіси, і в тебе три мікросервіси, то і в тебе там, що там, под disruption настроєний, і все таке інше, то чому б ні? Ну, в нас проблема, що... Якщо в тебе якийсь сервіс, як Stateful, і, ну, не те, що Stateful, просто так не можеш роботнути, тому що багато чого на нього зав'язано в плані стейта, тоді тобі прийдеться написати ці ручки. Ну, або не прийдеться. Прилажуха стартує майже хвилин. Тобто вона дуже стара, і це великий моноліт, і це Ruby, і воно поки все прокрутить. Я думав, там Java зі своїм спрінгом, який розкладався в пам'яті. Не, то у Юри, в мене Ruby. Давай я трошки тобі розповім, якщо цікаво. Продуктові компанії були, і по-різному була реалізація. Там, де я зараз, це env-змінна, в якій ми пишемо, який лог-левел використовується для аплікейшена, і це в кубернетісі зміна конфігурації, і автоматом іде рестарт пода. Тобто ми з цим нормально живемо, у нас всі сервіси працюють в декількох інстансах, і ролінг... Тобто ви прямо в конфіг-мапі поміняли і все? Да, грубо кажучи, так. Mm-hmm. На одному з попередніх проєктів у нас, Юра про це згадував, у нас був консул і Spring Boot Java. І там девелопери хотіли використовувати динамічні зміни, ну, в рантаймі, щоб міняти якісь настройки, тому що деякі Spring-сервіси стартували, ну, досить довго. Досить довго там по різним причинам. Деякі там робили якісь операції при старті і так далі. Ось. Це все заводилось. В спрінгах є так називаємий там рескан. Можна виставити, через який час ти скануєш. Але ми зіштовхнулися з тим, що не всі налагодження можна змінювати в рантаймі. Дуже болісно Spring сприймав зміни, ну, таких штук, як для Rabbit, як для датабейзу, ще такі якісь, ну, тобто ті, які мають чи якісь коннекшени, чи ще щось. Але якщо дуже прості якісь, або, наприклад, щось треба увімкнути або вимкнути, якусь фічу, да? Як фіча-флаг, то це все працювало. Тобто ми йшли в консул, міняли там волю на якомусь ключику, і ми знали, що у нас там кожні 30 секунд конфігурація перечитується на аплікухах, і вона перечитувалась, і ми бачили в логах, що тепер у нас ті чи інші налагодження вже мають такі значення. Якось так було. Дякую, зрозумів. Цікаво. У нас був ще один ключик в конфігурації, який дозволяв включати або виключати якраз динамічну конфігурацію. Тому що одні з сервісів були, скажімо так, ну, не основними, на них можна було там щось виставляти і все, а інші такі були core-сервіси, скажімо так, і core-сервіси ми ніколи динамічно не змінювали. Це було чітко по плану. Якщо ми знали, що в нас буде даунтайм, то це якась там сторінка заглушки чи ще щось. Ну, тобто, все по процедурі. В нас конфіг-мапи до мікросервісів, і вони там щось пхали, і одна конфіг-мапа стала настільки велика, що там вони зараз думають, що з цим робити, а ми кажемо, може, воно не треба, щоб воно в конфіг-мапі було, щоб воно десь там
кажуть, це ж конфігурація, ну, це таке спірне питання, конфігурація то воно чи ні, то і зараз йдемо до того, що треба якийсь консул чи TCD от таке дистриб'ютити. За здорово, я не влазу. Не влазу вже, ні. Я не пам'ятаю, який ліміт на конфігмапу, там щось. Розбуйте на декілька конфігмапів і все. Так само девелопери і сказали, ми їм кажемо, так щось занадто велика конфігурація. Такий собі конфіг на 2 мегабайти. Просто розумієш, якщо у тебе конфігурація в конфігмапах, то у тебе, грубо кажучи, storage для конфігмап – це сам Kubernetes. А якщо ви хочете десь зберігати конфіги, то у вас з'являється ще плюс один сервіс, який треба менеджити, оновлювати, моніторити. Я розумію, я розумію, так. То можна ще файл на S3 скласти, чи щось таке. Але ж буде чим годувати сім'ї, поки цей консул поставлять. Це точно. Там же ж розуміє, з'явиться консул, в консулі кейволю зберігається, а де тепер секрети зберігати? Давайте ще тепер ставить Vault, да? І пішло-поїхало. Ну таке, це таке питання. У нас є Google Secrets, у нас все в Google, і у нас дуже багато всього є. Та теж ми жартуємо. Окей, народ, я вже, чесно кажучи, такий би, щоб трохи закруглявся, бо ми вже майже 3 години сидимо. Чи є в когось ще щось таке пообзирати? Ні, давайте навіть не так. Чи вважаєте ви, що є сенс зробити, типу, говорилку обзирабіліті Part 2? Чи, в принципі, ми вже так нормально пройшлись? Чи, може, по SLA і SLO є сенс зробити окремо? Та було ж вже про SLA і SLO. Це ж було вже. Треба нагадати. Ти навіть когось чи звав про це? Бо, а може я путаю, може то інший гарний подкаст був. Наче ні. Наче ні. Наче не звав. Я про доки. Все хочу про доки, бо це дуже для мене болюча тема. Я що цей IcePanel там знайшов та люблю ніжно. Бо він мені здається, це єдине, що може врятувати світ. Від застарілої документації. Слухай, ну, бачиш, я ж як. Це темна сторона демократії, за що люди голосують, про те й говорять. 100%. Можеш там, не знаю, гречку закинути. Я тізер кинув, знаєш, щоб там більше голосувало. Так, якось так. Так ти з самого початку. Просто візьми слово і розкажи, що ти думаєш. Ні, тут демократія і порядок ще. Юра, бдіть. Почали за обзервабіліті, закінчили контрактами. Чи СЛО? Ну так, воно ж так теж буває, що типа, ти теж так знаєш, можеш. Так, ну обзервабіліті хорошо, а от чи робити обзервабіліті документації? Типа там, не знаю, трекаєте. Як там, time from last update. Чи пишете посмортами? О, та, до речі, посмортами це теж дуже класна тема, але я б її вже теж виносив кудись окремо. Та я гадаю, що цей подкаст можна суцільно до observability прив'язати, і ми ще будемо рік про це розмовляти. Бо це, ну, дуже глибока тема. Ну, типа, да, але з іншого боку, я не експерт в observability, тому було б класно. Ну, коротше. Не знаю, подивимося. Поки що йдемо по намітаній схемі з голосувалками. Але знову ж таки, ну там тема про документацію в мене записана. Якщо комусь щось цікаво поговорити, кидайте в чат, тегайте мене, щоб воно там не загубилось. Я собі це записую в зошит і потім роблю голосувалки. Кул. Всім дякую тоді. І... Що, і до нових зустрічей десь знову через 3 тижні. Дякую. Всім па-па. Дякую. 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 Побачення. Пока.